Жорс, нікого нема. Я дурею. Так, ну так отрималось, що і прочнувся поздно, і бороди не буде. Але зато і буде пристанок. Ось, будемо притягувати нашу пригоду. Тепер за спадара Лявона. Бо за Грейс ми лікарню відгуляли ніби, ну напевно ж повинні туди вернутися, бо головної ось так і не відчинили третій кубик. Там у скраденной девчонки Эмили подается. Ну, ніби так. Так, це відкавати позручней. Так. Буду сочить за графиками. Ну, тули ніде файна. Так, нічого не забывся, наприклад, гульню захотіть. Ось так. Так, ну, плин же ж помер плині повинен подрасти. Ну, дивно, але ні. Так, щось тут бонуси знову кузять, що це значить? Ага. Ось. Просто це малюнки, вони... Їх треба за бали проходження? Серйозно? За бали проходження ж, напевно, ліпі набивати зброю, всіляйка і таке. Персонажі, ворога, моделі. Цікаво, кілька тих балів проходження дадуть у Вугаля? Для вона куртка з'явиться. І холери собі. Машинка у його обновиться. Коли набить, видно. Нейтан Демпсі. Тригідеон. Отак ось. Земберки різні. Голови. Я маю світаночки. Ради бачить, що як справи. Дякую за підтік, дякую за підтримку. Чого новенького. Дякую за почуханку. Весь снайпер, дороги. Так, з виконання випробувань ви отримуєте очки проходження, які можна витратити на розблокування бонусного вмісту. Випробування завершено. Стоп, ось у мене очки є. Виконані такі випробування. Проходження так, дежавю, спуск у темряву, звичай геті серце геть, дідівський метод, яка має така дочка, смертельна доза, наука, сила крові. Крові, більше крові, полювання починається. Можна позичити, замовлення прийнято, смертельний дует, риси голя. А що я зробив? 4200, я думав, треба гульню провести. Так, спуск у темряву, дистанція підвалу центру опіки. Агент новачок. Основний сюжет, що найменше на рівні складності спрощено. Это не пройдене, так. Сховайте предмет у ящику зберігання, граючи за Грейс, використати друкарську стрічку, щоб зберегтися на друкарській машинці. Візімкніть шухляду відмичкою, смертельна доза, переможіть зомбі, використавши гемолітичний ін'єктор. Сьогодні Монік знайшов Full HD. Він що, а що, у сенсі недорогий маєш на увазі? Так, наука. Розблокуйте рецепт майстрування за допомогою аналізу. Сила крові змайструють предмети, використовуючи збирач крові. Крові більше крові.
300 мікрозразків зараженої крові. Починає знищити одну статуетку містера Єнота. Ага. Киньте зброю, яку випустив ворог. Вы это з Леоном мы зробили бензопилой, что? Здесь же такое что-то было. Грязь не подбирал, ничего такого. Сдала это шеф-кухаря в центре опеки в основном сюжете. Замовлення прийнято. Так, як ми зробили? Переможіть двох співачок. Співачок? Співачка. Співачок. В основному сюжеті. Да, руки, з вами Боб, рада бачить, що, як справи. Сьогодні у нас ось не борода, а сьогодні працює пристанку. Фоксі ось пісні, не чекала такої підстави, я думаю. Грейс и Голиаф, пацана, граючи за Грейс. Угу, зробили. Ну все, покуль. По нагородах. Влаштування бонусів. З поганих новин, хутчэй за ўсё ў гэтым месяцы не будзе Денда. Пусть не складаецца у нас. Добре потренувався. Зараз поїм, буду теж грати. О, файно. А що там, на біговій дорожці, чи там тягав щось? І що на вечеру буде? Так. Куртка для Вона, Грейс Підлиток. Куртка, ага. І не зрозуміло, що з їх іде для зміни знешнього вигляду. Ага, это просто модельки были. Ну ладно. Турнік ще гантелі. Зрозумів. Кашу на вечером. Так, думчі асасіни. Так. Ось Dark Ages пасля пакуту гэтым Eternally зусім іншая справа. Я щось там на цяжкай праходзіў ці Ultra Violence, ну дакладна не на самай апошняй, але перадапошняй або перадапошняй. На стрыму менавіта. І калі там пачаліся дадаткі, там увогуле пакуты былі. Там же яшчэ ў Eternally дадаткі ты в DLC. Асабліва першы дадатак. Ой, бляха. Это был гамон просто. Ще гэты платформінг, а тут хоць у Dark Ages няма такого шалёнага платформінгу. Ну там, дарэчы, у Dark Ages даволі вялізнае акенца гэтага контратакі зрабілі по змаўчанню. Ну, якраз таки трошки casual. І там яшчэ один сюжетный момент, які тебе докладно здзівуе. Для Резидента захотелось себе купити Порше, хоча я в машинах взагалі не гугу. Ой, я сам машинами не цікавлюся асабліва, мне так само не вельмі. Того хайпу наконт Поршоў я не разумею. Мне какие-нибудь купе подобаются. Я не памятаю, як ён называется. Дюдзерные такие машины, особливо Dodge Challenger 10. Або з таких попростей, гэта самае, як ён называется. А я уже забыўся, дарэчы. Mitsubishi Lancer.
Так, что там Фокси проснулся? А, ну так. А, не. Зараз. Так, ну добре, продовжити. Віктор вірить, що Грейс є ключем для тримання Елпісу. Тим часом Леон звільняється, відбиває атаку Віктора та вирушає до його кабінету в пошуках правди. Ой, йо-моє, як пантограф скрипить трохи. Клівен хіляв. Рада, що агентка ФБР втекла. ФБР? Так, Грейс Ешфорд. Віктор викрав її. Що? Навіщо? Не знаю, але маю намір з'ясувати. Ну, ось той челленджер, я бачу, ви там самим. Еш супль зловісних мертвяков. Бачу такий серіал, який я там могучого, там же ж. Боже, я забылся, как персонаж пишется. Такая лиходейка и не лиходейка. Она им гоняла. Серіал не бачив? А я ось раю поглядеть. Ось такая горрор трэш-комедия. Там іншим часом такі моменти рогатні, що жорстко. Угу. Ну так, ось. Так, ну Лявона з набоями, проблем не буде ніяких. Грейс там виживала, а это у нас кайфує просто. Секірка я буде побита, до речі. Треба було затиснути, ну ладно. Мало каші їв. Ну, ти справа, що це таке собі. Ось я казав, я супроть Лявона в новій частці. Треба горор. Бо те саме, ще на трейлерах пишу. А ви ж то екшон, коли. Ай, такий сьомий. Більш-менш договору робив. Підослідний Томас Кей Джексон. Симптоми розлад харчової поведінки. Після хірургічного втручання для пригнічення центру насичення в мозку піддослідний відчув підвищення апетиту і почав набирати вагу. Він почав ковтати все підряд, зокрема інфузійні помпи та кардіостимулятори. Піддослідний Тімоті Бі Джексон. Симптоми розлад харчової поведінки. Має ті самі симптоми, що і брат, із надзвичайно сильним потягом до людської плоті. Слід поводитися вкрай обережно. Він стає дуже агресивним, якщо постійно щось не їсть. Ага, його ще й те саме. Не годували мене це людьми. Боже, Лявон, поголися, а. Шроты там лежать. Тому к нам хутка шротник дадуть, ну ошалеть. Еба. А я ж тебе забил. Ну это до того игры уже забили, отремливается. Ну смачно есть. Так, а он же ж отдал Магнум.
куди мне? Так, пистолетные набои. Ему пофиг. Что я тут стукаю, то почую, то почу. И ліхтаром тут подсвечиваю все. Да, руки, беги, перектив. Кит. В мене мани немає. Та руки. Що, як ся маєш? Так, ну що, у нас варіантів нема? Напевно. О, тут шротники. Компактний помповий дробовик має чудовий розсіювальний ефект, але обмежену місткість. Може бути покращений для ще більшого розсіювання дробів. Оснащений дульним гальмом та розроблений для маневреності. Ця зброя йде... зброя, ладно. Оснащена дульним гальмом та розроблена для маневреності. Ця зброя ідеально підходить для точної стрільби навіть у тисних умовах. Лучше за все, не утискается текст. Здорово. Серьезно. Ты чё цегаешь? Їжа. Сподіваюся, я недоступний. Наступний. Стоп! А у мене ж ще стріл був. Куди він подівся? Ну ладно. Леон, біжи, а? Тут хорош. Ой-ой. Машин присевший. Зажигает. Ляйки ползучие. Секирки там не той кошмар засталося. Ты жертв все моє, каже. Открой мне тут, а? О, открыл. Бежи, Леван. Отличный инъектор. О, ось і шроти. Да, руки, кур. Що, як ся маєш? Ти ще мало? Да падай давай. Кака. О! Трошки поджерли. Широты херово полетели. А сякерка, до речі, усьо. Кажи. Файно вроде. Ну, добре. Блин, херово шрутов нема больше. Півгати. Ого, розігнався. Кусав гад. Ты ему в этот пистолетик просто не обшим.
Сьогодні знову камера так смачно йобнулась, на стабілізатор трошки побилося. Блять. А у это херово. Ти кажеш непогано, ага. Гаджи, давай. Що там ригає? А у сенсі ён здох, яго ж Грейс забиває, алло. Ці некалькі таких тут його. Вибачаю, але мене немає в твоєму меню. Ручна граната. Не, ну конечно я бачив, що там два те саме з високим гэтым апетитом. Але що, я не однолькивий, один же жер людей, а інший крапельниці. В сенсі. О, там гемлік понес, ага. Та добре, що візуально побилося, не механічно. Ну так, але, ну ё-моё. Ну треба осторожнее. Ні. Ручна граната. Нормально зробила. Ну, к саблі тут больше нічого не бачу. А, ён аднаўляйся керу? А я думаў, трэба новую шукаць. Блять, Лявон, иди ты нахер, дед. Ты уже на пенсию. Заимбовался зусім. А вось дзе шроты былі яшчэ. А это с пистолетика намагаўся. Вось гэта гэмлік несецца, жорсць. Пистолетных набоев ему накидывай. Ой, Лявон, ой, Лявон. Ёп, что не Лявон. Ничего, тут ничего. Она уж сюда дробина есть. Сюда не хочешь пролезть? Тиснуться, не? Боже, боже. Як же ж яны гемблять. Ой, лудоманы. $100 000 гипервектор, ё-моё, что жестко. Бляха, ну ось просто якая графіка тут. І маємо 120 FPS, використання GPU 6080, використання процесору 65. І що там у бороді? Ну... Ага, ну короче, тільки Лявон мог в этой двері відчиняти свою сякеркою, отримляється. Зрозуміло. Компенсатор. Деталь для алігатор, снайпер. Зменшує підкидання ствола, при нахилі ствол нагадує відкриту пащу з вискаленими іклами. Бля, кворки без жерлі, ну що ж так. А гіперектор відгулявся. Йо-ме. Броді шляпа? Не? Якого броді? Позичити цукерок? Ну, зараз. Так. Ну, тримає, тільки не появився. Так, attach parts. Бляха, ладно, это навчання. Модифікатор можна використовувати для покращення певної зброї. Вибирайте модифікатор в меню предметів для їхнього встановлення на сумісну зброю. Угу.
Не заплечник у яго вялікі. О, Лявон, просто ідзі ў пету. Подшивка, upgrade a weapon. Так, брелок для пістолетів збільшує точність та ймовірність критичного влучання. Ай, та йому, що я все поки не цікаво. Встановити деталі. Змішана трава. Зв'язка ручних гранат. Ручна граната зі ще одною гранатою, прикріпленою знизу. Удвічі більше гранат, удвічі потужний вибух. Потужніший. Глянули вже. Ага. Ну так, я казав, я всюди кажу, зупиняйтеся учасно. Ключ підвального сейфа. Я поклав оговорений предмет у сейф і переніс його в затишне місце в підвалі. Подалі від сторонніх очей. Ну і код наш. Такий рофл саме годину дивлюся. Тапчим. Не пройти туди. Є ще шроти. Боже, Лявон, зупинісь. Ага, мы потрапили в офис этого администрации картей. Будем повставать? Это забитое. Ага, тут уже обшукано. То бук все ж таки Грейс, по падзеях тут уже была. Но то бук павінная она была уже забить того говнюка. Є стрімер Юрий Білий, йому на день подарували авто, старе кастомізований кабріолет, обклеєний фіолетовий леопард. Він 1 числа отримав посвідчення водія і почав челендж за 30 днів до BMW. В нього эта машина чуть не розпадається. Ага. А що за старая машина? Він хоче її пообміняти і зачинковать до уровня BBV. А, ну вы эту нотатку не читали. За Грейс. У вас з 2007 року чи щось таке поміняти. А, зрозумів. Ну, такое так. Лепі уже на BMW отменять. Лепі уже BMW, чим ви такое не. Привіт, Бовдере. Чув, ти знову загубив ключ від камірної. Пан головний кухар змусив мене лазити на колінах по всій цій брудній підлозі, щоб знайти його. Я, зрештою, знайшов його в калюжі жиру, разом із дохлим щуром завбільшки з собаку, і повернув кухареві. Ти тепер мій боржник. А, так я його ж забив, я вже залутав ту камору. Ну що, улічує прогресію, напевно, не? Так, ну, этого треба сошроти, єбашить. Навіть не треба сошротника, ё-моё. Лявон, иди ты нахуй, ну просто, ну серьезно, ну что это за читы у тебя?
там або падкрадацца трэба было, або гэтым ін'ектарам. А то... Ай. Ну, прыгожа, конечно, ўсё, капец. А бутылки можно побить? Здрасте. 2,7К зараз онлайн. А, ну так ё-моё, там сярод гледачоў кагось знойдзена, щось абмяняе. Я ўпэўнены, што знойдзецца добрая душа, якая спакойна яму там дапаможа. Его кабінет має бути на горі. Де твердіть на діди, що той не дід. Та сенсі, я не дід. Починаю. Троки, вообще. Він зараз стоїть на парковці біля заправки, там полстоянка забита паршами, його арем, BMW, Мерси і його ВАЗ. Жорт. Змішана трава, набої для пістолета 15. Ай, жорсть. Молодец, а Леон старый дед. Ну, сколько там, 30 годов минуло. А, так, это мы за Грейс читали. Тыщенко, знаешь, что? Так, мне треба пригадати, де ще подобним чином були зачинені шафи, двері. Бо я вже не пам'ятаю. Не на шмат старейший за мене. Дороги, як у нас. А я, до речі, хави, кольки там зараз там уляво, ну. Ага, йому не треба ні заховуватися, ні... Ай, все. Китрис нам 20+, а ось Леону вже 50. Ну, ось там ти і справа, що там вже 30 годов. Ага. А тут я ще не прокатився, то... Прокатився? Я... Что? Ни хера не зрозумів. Нічого не разбурано, а... Ніяке оно не послідовне йде, ніяке оно не перегукається з прогресією Грейс. Скринік тут нема. Ні холера не розумію. Тут же ж гэты бульдозер прокатился, разбурил усё вакол. А тут уже чистенько прибрано. Ні холера не розумію. Головне сюди jeszcze можна потрапити. Где б я не був. Отмалевать подлогу не треба, не? Серьезно? Да ты ж просто отши... Заходь и гляди, это ж я не праз нейкія текстуры залетел. В каком? Вы шо? Завсюду все якісно. Ага, туди уже не пушаю. И нападається, забыли тут прозрыстую стену поставить. Что-то такое. Забылись. Спешок у часе, мы тут у момент, калі ён яшчэ не прокатился. Ну, ён и откатился. Так просто и кубики собранные. Ну, карцей неяк падзеі, неяк по-дзіўнаму тут расстаўлены. Кубик один, прынамсі, быў сабраны ў тым кабінеце. Просто атрымліваецца, па падзеях мы тут бадзяемся і заўсёды не сутыкаемся з Грейс. Але ўсё адначасова адбываецца.
То бок ён потым адкаціўся, гэты бульдозер, стаў там. Хтось потым паставіў туды скрынькі з набоямі. Або Грейс уже залутала, яны недаступныя, але яны даступныя толькі калі пракаціцца бульдозер. Ой, боже. Такого раней не бачыў. Ты не просто бярэш, заходзіш. Просто пайшоў у цемру, включыў ліхтар і пайшоў. Ось. Добра, што хоць тут нябачная сцяна ёсць, а то можна было б паляцець за межы мапы. Бля, але так прыгожа. Так. Ну, трэба адшукаць все ж таки. Перекошена шафа. А, о, ну злева позначаецца. Так, чекай. Дезориентация легкая. Брелок знавець. Талісман для будь-якої зброї. Збільшує вогневу міць. Оу. Можеш спорядити талісман на зброю для активації його ефекту. Для цього виберіть зброю в меню предметів, а потім виберіть бажаний талісман. Типи, які починають заробляти, першим ділом беруть BMW. Я не ведаю. Я в угле машину бы не брал. Машина это... Боже... В умовах города кататься по городу по-перше значно дорожей, чем просто на транспорте прокатиться. Або на таксі ж. Обслуговувати її треба, а обслуговування вай-вай. Мара дитинства. Ну а чому BMW вось гэта? Я капец хочу задній привод. Не той, у який у переносным сенсі. Блять, а може не тут а той, який менавіта сапраўдны. Пінбумер. А боже, фу, ой, все, я зразумеў. Як добра, що я гэта не глядзеў. Різні приводи. Ну, пярэдняга, падаецца, на BMW увогуле ніколі не было, не? Або поўны, або задні. Ось тут палутана, камора адчынена. І, дарэчы, мяснік забіты. Мы ж тут усё зачысцілі за Грейс. Бо без забітага мясніка і дзверы былі б зачыненыя. Так, у архіве яшчэ шафа заблокаваная. Пагналі туды. Чесно кажучи, хз, цікавився BMW, не подобається мені. Ну, ось. Ну, наколькі я чуў, що переднього приводу на бэх не існує. Ну, я могу помиляться, я не ведаю. Конечно, жесть. Когось чув. А, я ж не добил одного, подається. Ага. Ладно, не усіх я забил за Грейс. Я забылся за этого. ЖЖК. А, все. Тихо. Я в тому році катався на BMW M5 2023 року, машина 150 баксів, плюс-мінус така залупа. А типу прикольно, що там підлогою ти в висотку летиш, але комфорту малой? Нема? Мало?
Да за 150 тысяч ліпей ўжо гэта самае, ну не Тэслу, ну просто щось з электрарухавіком набыць. Першая экалогія, па-другое, яны ціхія і тую ж сотку бяруць яшчэ хутчэй, чым гэтыя самыя. Не смярдзяць, не пярдзяць, і абслугоўванне танней, дарэчы, абыходзіцца. Бо менш такіх хадавых частак. Што апошняе было за Грэйс? Мы атрымалі, ну амаль што атрымалі трэці кубік, але потым тая вялікая мадам, якой Лявон адстраліў мармызу, калі сустрэў Грэйс, паўстала, забрала дзяўчо сляпое і гэта разам з кубікам. І Грэйс скокнул у бездані за гэтай, за малой. Міхась, дзякую вялікі за рэйд, вітанчкі рэйдера. Як се маеце, як у вас диспач прайшоў? Вось, у нас раптоўны прыстанак. Сёння планавалася барда, але вось. Так, Тэсла в Украіне можа за 15к спакійна взяти. Ну, тым больш. Тым больш. Гэта эканомней значна. Але, канешне, з іншага боку, улічваючы, якія у вас включэнні святла. Зараз для вас гэта не вельмі варыянт. Пам'ятаю, мене Кента грошей коли заробив, взяв BMW плюс-мінус нову, так певно роз'їбався на ній по трасі. Отак ось. Історія, йома. 10 з 10? Ага. А гэта, я уже, до речі, забывся, щось нейкі назви подобне. Гэта за супергероя, якая там щось на кшталт Туртейл гульняў ці штось такое. Так. Медичный инъектор. Так, что тут еще на первом поверсе? Шафтах его. Интимная реабилитация. Улучшение звера. Тут что-то. Лифт. Его кино про супергероя. Ну я, конечно, добрые рейтинги собрал, але я не то, как цікавюсь подобным жанром, а тем больше подобным сеттингом. Але коли зайшло, это цудовно. Диспетчер супергероя. Ага. То бок літаральна диспетчер, які гэта самы накіроўвае супергерояў па розных гэтых злочынах ці што? Я просто толькі назву ведаю сеттинг і ўсё, я не ведаю там увогуле нічога. Вижив, виліз з машини, подзвонив знайомому евакуаторчику, той її забрав, з того дня він її не бачив. А Калін роз'їбався, кольки там машина уже тая. Ну, амаль што, аднаго я жыў, жык і забыўся тут вось у гэтай каморы забіць. Ну и вот такие могут сустракаться, конечно. Чакай, мусиш. Ладно, сейчас. Хорош! Опа! Лох на деде. Кто у меня не DLC-шные? Шармик. Это было 3 роки тому, початок 2023-го. Літерально обираю, кого послать на якую справу. Так, я трошечки розгубився. Все, зрозумів.
Так, диспач было. Так що, він за цей час так серйозно беху не побачив свою? Поточки бачив, там машину, звісно, попердолила, але жодної травми. Ага. Ну, пошансувало. Шармы вы это амулетики. Ну, на шротнике я его наляпил, и на пистолет щось там валялось в этом самом. А як глядеть? Брелока. Емблема ДСО. Збільшує точність та ймовірність критичного влучання. Пістолет Кайманова черепаха. Надійний напівавтоматичний пістолет. Ця модифікована модель видається співробітникам відділу операції безпеки ДСО. В нього її забрали, а він через тиждень собі мерз взяв новий. Боже, з заднього приводу на задній. Угу. Ну, можливо, DLC-шне. С одного такого пухароголового я спокойно того. Я не расчинил шафу. Спокойно сякеркой забил другим по версии. Это з этим так не проканало. Ну, щось мені побачив одразу. Ну ось. Ось сюди. У нас іде на обогневу мить. Той мерс навіть не роз'їбав, продав через півроку, доклав трошки дохуя грошей і взяв покраще Мерседеса. А можна було машину купити. А ліпіві тротилки. Ой, херовый жарт. Да, бранок. Не хочешь я на сякерку у меня працевать. Было. Твук не одразу. Угу. Defeat 3 zombies with a hatchet finishing attack. Чого загалом машина по факті тоді і не треба була, він на ній в магазин їздив, до якого 10 хвилин йти. Блять, навошно в умовах города, то есть... Ай, боже. Это обслуговывать дорожей значно, я не разумею такое. Просто не разумею. Давайте усходнее крыло проверим. Або знову ж таки електричку якую-нибудь набить. Екологія. Единственное, что страшно с электричками, их в наушниках не почуешь, это уже пешеходам страшно. Нормальні люди купляють машину не щоб їздити, а щоб вийобуватися. Ну ось тим ти і справиш, ось так і робить. По ногах блістерхедом стріляє. Да, стріл добивайся кірки. Окей, дякую. Ну ось Грейс би так не змогла, там же ж тільки ін'єктори або Магнум. Я ніби або двох ін'єкторами бахнув, або ні. Що у мене там два були стрілися. Так, что у нас тут? Так, все, до меня дошло, что это... Угу. Реабилитация, то бок там Лявон меня как сюда траплял, и вот что это за дверь были, ладно. Так, изолятор, там чомусь зачинено стало теперь.
Але ж мне варта не патрапіць у кабінет Віктора, напэўна, зараз. Нам ж тут па квесті треба. Та він грошей не фармив, по факту не було куди дівати. Зараз Віталій приїхав, казав, що зручно. Не було куди дівати. Єба. Дав би кому. Тобі, коту. Ні. Комусь. А самі адекватніші беруть кредит на 20 років, щоб все життя вийобуватись, навіть вже коли машина не буде їздити. Ага. І айфони ще головне, там ще не веду. Усё ось такое. Так, ну тут шаф ніяких не було. А на третьем поверсі он був? Не, я покуль притримлюваю. Ті все ж таки нам туди. Не туди докладней. Ага, помилка. Заходишь мне сюда на другий поверх ці ні? А, я ж могу тут поглядеть. А, ну так тут нема ніяких заблокованих. Ну тоді погнали туди на третій поверх. Нам же ж кабінет Віктора. Нібито би. Де тут? Знайдіть кабінет Віктора, но... Тоді погнали. Справді на третій, тут будемо махатись. Так, две шафы там было у нас на первом поверсе. У Каморы там здесь, в архиве. И у Каморы, так. Ну ось, наверное, що позначається на мапі, і на першому уже нема. І на другим поверсі так само шафа була. Здесь... Тут, и тут. Так, две шафы было. В одной просто подсказка была, какая нам бескорыстная, бо Грейс там уже забила того мясника. Ключ камерный. Ну я сам за 2 дня уже подзабылся. Але уже пробеглись и знайшли. Это что было? What the fuck? Мне это не подобается. Я не разумею, он выше поверху ці ніже? Он все ж таки выше. Ага. Нормально. Подліковаться треба. Злева там шафа. Где? Ну так. Я ж казав, то. По архиве так само. Ой, не архиве, ну ось красиво все. Ну тільки забрав. Ці комоди. Ну відомо, все треба полутись. Трапляйся котиновий геймплею. Боже, отмывать это все. Просто глядишь сбоку краймсин клинера. Ну а вот шматочка мяса ковалочку не засталось, только одна кровь. Одна. УАЗМС? Мне треба перекласти. Не розумію. Стоп. Это кабинет Виктора. Уявляется. Ну, вибухнув там трохи, і ти. Вже.
Ну, з іншага, ва ўсходнім крыле там мне няма чаго рабіць. Вот там, як бачым, ніякіх шаф не пазначана. І не памятаў іх там, ну, то бок можам тут спакойна быць. Гарыще. Набой да дробавіка. А шо я упусціў іх? У сэнсе? Блять. И набой до пистолета. А я уже тут не вернусь, я же соскокнул. Треба було на мапу поглядеть. Ніби все глянуто, тільки що бігав від этого толстуна. Ладно. Вот тлустого жевжика гри забила. Так. Ну їх, глядиш, по нотації виявляється було 2. Тільки цікаво, що вони однолькові, не глядиш на те, що один харчувався крапельницями, там розним обсталюванням, а інші людей же. Але при гэтым виглядали вони однольково. Я не розумію. А там чанк мусите розбити, тільки під час бойки можна взяти. А, ну так я так і зробив, ну. І он... Вячеславик, ну щось, скажи коментаровки. І он там 2 місця у стіні розбив. Може я просто не бачив, де він ще повинен був вибити. А дроп розний. Ну так, там... Грейск череп отримала. Амулет. Ось, а гэты гранаты. Може у нас той, який жир абсталявання? А, до речі, лягічне. Атрымліваецца... Як ж западло. Лягічне. Той же жир людей і, адпаведна, чэрап з яго. А гэты кропельніцы і гранаты. Бля, на автопарк, на стоянці, на стрімі там пристойні такі. Може поїхати в Київ фари їм мити. Тобі доведеться, коли ти хочеш лоткуватися туди на працю. Ти кожного дня кататися? Ой, а ноги я дома не забився. Так, вже шию. Хочеш вижити, розбиваємо голови. Та я неофіційно буду працювати, ФОПу відкрию, буду десь під заправкою спати, ввечері фари мити так по колу. Та ну жорст. Хера ти куртки? А ну стой! Ти дозволив? А, блоковать. Я не только блокував. Тільки зараз ачивку отримав. Не додумався. А що, луту з їх нема? Ну ладно. Зачинено. Так. Еще ваза ее. 3 пистолетных. Что это такое? Ніби сякера, але неяк дивно яно виглядає. Ага. Ну, я напевно повстані буду сякери битися. О, шроти.
І так мусило лежать. Додатковая секерка кидать. І що зламалося? Ну, я не ведаю, до речі, що за пришпіли, КамАЗ каже, що не бачив ніколи, як я там заходив. Ось пам'ятаєш у гаражі темна простора, откуда бульдозер виїжджав? Я туди зайшов, ніякого блоку не було. Пайшов у правий бок, а там гэтае самае, калі пасвяціць ліхтаром, бачна тое, што там канец мапы, і тэкстуры скончваюцца, і калі б не было небачнай сцяны, я там мог бы спакойна саскокнуць па-за тэкстуры. Щось я, як заўсёды, знаходжу якія-небудзь зламанасці або сам ламаю. Ну там, где бульдозер, откуда бульдозер выезжал. А вось этой секера. Кинутая. А я не могу. Все, нажимал. Годинничек. О, отбить все, я бачу силу, это обрыс лявоны, силуэт. Ручная граната, медичный инъектор. Ага, тут у нас атрымліваецца сейф ягоны схаваны. Стоп. Уж атрымлівалі нататку за сейф нейкі. Я забыўся. Дзе? Підвальнага сейфа. А дзе ў падвале? У якім падвале сейф? Першы паверх. То бок на нататку знаходзіць лявон, а Грэйс побачыць? Я проста знайшоў гэта за лявона. Здаецца, у адной з замкненых шаф. Мажліва, там, дзе янот была гэтая нататка. Відкрываў? Не, ну... За Грэйс мы адчынялі у аперацыйны сейф. І... Бля, я забыўся дзе. Ну, крацей яшчэ адзін, але... Ну, дзве нататкі мы маем. Мелі за Грэйс дакладней. Где Чанг был? Так, пайшоў я на першы паверх. Щось я не упэўнены цяпер. Ну вось, я не ведаю наконт... Я не разумею, за якое старэнне, я ж не меў кода. Тут якое сходамі ніжэй і дзе гаечным ключом адчынялі? Бо нібы сапраўды я 3 сейфы бачу, а адкрыў толькі 2 за Грэйс. Бо на трэцяга не было кода. Што у нас сутарэнне? Ну гэта... Гэта... Бля, ну я хер ведаю. То бок яна ўсё ж таки пазней тады адчыніць, дзякуючы нататцы лявона, якую ён знайшоў. Божа, а дзе тут логіка? Секера востра, а як патачыць, дарэчы? На R. О, дзякую. Я думаў, ён толькі сам будзе тачыць, калі гэтае самае. Бляха, а дзе ж сейф яшчэ, бля?
В лаборатории крови. Не была. Мерчина, ось, до речі, не упевнена. Провідного дослідника. Ніби так само не було. А там не... А там апгрейд його? Чи ти маєш на увазі те, що за монетки менавіта відчинять шафки побач з рулеткою? То так, їх я забрав. А, я просто подумав, ти маєш на увазі з рулетки там щось випадає, крім монет. Так, так, все забрав. Ну то бок за Грейс 2 сейфи можна відчинити. Менавіта на тим проходженні до епізоду з Лявоном і до того, як яна потрапить. То бок, та ти все добре. Ну як не патрэбны, апгрейды ж там файныя. Усё яшчэ ёсць там куды выкарыстоўваць. Ну, до речі, так, падаецца, монеты я і знаходзіў, що ў першым, що ў другім. А другі, падаецца, ведаеце, дзе быў? У кімнаце очікування, у куточку. Але это недокладно. Ты памятаешь, что там кубку монет собрал? Откульсти. Але ці то сейв был, ці то не. А, отчиненные. Ага. А где ж другие был? Перший. Операційний. А, операційний отчинял, так, докладно. А другие... Заплечник, 2 апгрейды и апгрейд на шприц. Так, так, усё гэта ёсць. Один на здоровье, які я спачатку з дуры ўзяў, калі трэба было ўзяць на пашкоджанне. Ну, першую чаргу я, вядома, ўзяў заплечнік, потым я ўзяў апгрейд для гэтага, для крыві, для збору, збірача крови. Ось. Потым на здоровье, а потым ужо на пашкоджанне. А, лаунж. Так, так. Ну так, я его отчинял. Ну все, окей. Дякую, великі хлопці. Атрымліваецца так, сапраўды 2. Ну, конечно, дзіўна тое, што знаходзіць код Лявона, а потым Грейс яго выкарыстае, ну. Походу купляют тазик. Тазик потлумач, калі ласка. Не, я разумею, що на стрімі, але гэта што ты маеш на увазе? Якую машину? Я разумею, што машину, я не разумею, што гэта за машина, што за тазик. А, у вас? Ну, я ж казаў, там знойдуцца гледачы, якія дапамогуць з такім онлайном. 21:08, ага. Тут что-то сказала. Какие-нибудь таганрогские автозавод. О, рушняк.
Ось то є сякерка, до речі, зомбарик. Кинути. А уже нема у кого знов. Підійшов рандомний челік, тіктокер з 300к сказав, давай контент, і я купую. Ага. А якого контента? Це було моє кардіо на тиждень. Ага. Ой, жарти Лявона вернулися. Боже. І он знову жартує. Тримайте мені сямера. До речі, ось це той зомбар з куточку, у якого у коліні сякерка лежала. Зараз думаю над контентом. Який контент тобі потрібний, бро? Головне, як не на Pornhub. Контент. Схоже, я знайшов особистий кабінет Віктора. Чудова робота, заблокуй його. Слухаюсь, мем. У його ніби борода стала ліпі виглядати. Чи мені подається? 1, 2, 3, 4? Bingo. Бінго, IP-адреса в мене. Дай мені хвилинку і... And I'm in. Я в системі. Гаразд, скажи. А это Биркин? Ты вирус в организме... Что? Шері, ти мене вбиваєш. I found some information about our illness. Я знайшла дещо про нашу хворобу. Our symptoms. Наші симптоми підтверджують зараження ти вірусом. Ну, а ти, блядь, я ще сумнівався, ти кілька зомбару вбив. Кілька з ти вірусом контактував. Давай, ми ж принаймні в цьому разом, так? Гаразд, що ми маємо? Просто я тримав картку у Сімі, Елпіс, пістану Шері Біркін, і до мене дійшло. Грейс? Яке вона до цього має до цього відношення? Шатіна дросла і стало ліпше, ну. Елпіс. Я ось Елпіс бачу, і у мене одразу флешбеки до пресіквелу. Там же ж той місяць, на яким розгортувалися події, звався Елпіс. Курт, ти в КС пішов, йома. Ну ж ба. Ну, добре, що хоч зля воно недовго було. Тримайся, Емілі, я йду. А що ти одразу за Магнум берешся? А, зрозумів. Ты что ли не поспел поставить его, отправляется? Ну, прикольно. А голову дома не забывся. Останні слова працівника. Усі мертві. Планка тупить під хвіст. Боже, да що ж со мною? Я єдине уціліли у цьому богом забитому місці. Я намагався втекти, але який сенс? Я досі бачу, як моїх колег заживо пожирають. Це як нескінченна стрічка, що прокручується в моїй голові знову і знову. Нехай це припиниться, благаю. Як я на такої темери, а пошню нотатку свою написав? Може мені тлумачення? Туди щось ставити треба. Хтось дихає? Чому це під лікарнею? Можна писати у темра, просто буде не вельми чисто. І не вельми розборливо. І увогуле там частка нотатки може на нозі опиниться просто. На джинсах.
Так, за дверима там. Око випало. Капець, треба бачити, просто буде неровно, будуть воротки на рядки наладити. Ну так. Або ввогуле можна написати херню. Какую-нибудь. Но я не так практиковался в подобном. Зачинено. Ось у Елі у нас. Ой, Елі. Як я є? У Грейс. У нас ось. 2 апгрейди на силу стрелов и 1 апгрейд на здоровье. И вон тут череп. Это Шчанка. Троечка. Ага, тут у нас заховування. Куфар. Окей. Операція з усунення дівчини, а усім працівникам. Дівчинка зараз перебуває в підвалі. Ми плануємо загнати її в кут, скориставшись чутливістю піддослідної до світла, і розставимо по всій зоні потужні ультрафіолетові лампи. Після цього ми почнемо операцію з ліквідації об'єкта. Підготуйте зброю та будьте напоготові. Що ще за дівчинка? Не мижиш? Ну, до речі, питання добре. Чому третій узровень у нас в кишенях досі лежить? Так, друкарська стрічка. Честь. Особливо директива для Raccoon City. Кому в главі адміністрації Білого Дому. Закреслення, від закреслення, рівень допуску 9 рівень, цілком таємно, Raccoon City це закреслено. Закреслення задля Елпісу, розпочато закреслено. Ключ від камерної, звіт про синдром Raccoon City. Цей звіт описує поточні дослідження синдрому прихованого перебігу Т-вірусу, далі синдром Raccoon City. Синдром Raccoon City виникає, коли залишкові частки Т-вірусу в організмі мутують протягом тривалого періоду часу. Ефективного лікування мені поки знайти не вдалося, і при прояві синдрому наслідки є смертельними. Синдром Raccoon City розвивається в кілька стадій. Стадія 0 латентна. Вірус тимчасово перебуває в організмі носі. Блять, я знову забувся на натиск. У нас носьбіт. Носі, в стані спокою завдяки специфічним антитілам. Оскільки вірус не пригнічений повністю, з часом він починає виробляти стійкість до антитіл. Стадія перша – активація. Вірус активізується, на тілі з'являються темні плями, схожі на синці. З'являються помірні симптоми, які от загальне знедуження та кашель. Як боже. Стадія 2. Розвиток. Темні плями поширюються тілом, уражені ділянки німіють. Плями перехід на внутрішні органи, що іноді призводить до кривавої блювоти. Стадія 3. Термінальна. Плями темнішують і вкривають все тіло. Через сильний біль і виснаження рухатися стає важко. Блювота кров'ю стає нестримною. Пацієнти на цій стадії зазвичай помирають протягом 1-2 годин. Отак ось. Ти йо-моє, ще стрічка. Та що я усе покаєм тискаю, ну? Одна травичка. Що ми тут маємо? Ну, можна поєднати середній. Іншого ліку у мене у кишенях нема.
Це Емілі? Може і не Емілі. За нейкай дзяўчынкай аперацыю збіраліся правесці па знешкоджанню, а можа гэта як у сёмым прыстанку. Дзяўча. Так, ну окей, захаваліся. Самастойна выклад трымкі. Чаму ляжыць зразумела? Дзяўчынка Сайлент Хіла. Дык што, выкласці пакуль, ці ўсё ж такі можа прытрымаць? У мяне 4 слоты але ведаючы мяне, гэта мала. Ай, хер з ім. Ага, некая великая простора. Там мапы не было, не? Там покои. Нельзя? На стене. Не. Ну ладно, давайте сюда зернем. Брух. Крові пакуль не сустрэлі ніякая. А вось. Толькі узгадал. Так. А я ін'ектары уже выкарыстаў усе. Ну ладно. Ще одну пакуль пісталеты лепей зроблю набоя. Ага, сюди ключ треба. Гайковий. Зачинено? Я дома. До речі, пістолету її вже менш дрижить у руках. Жо, ось набирається досвіду. Я ж кажу, хутко той дед уже може і буде йти на пенсію. Грейс тут усіх сама зафігачить. Чекай, я хіба не поклав Грейс щось? Знову кудись вставить, але ні, не поклав. Попить стукать. Там ін'єктор некий лежить. Ага. Знаешь ли. Эмили. Слава богу. Эмили. Волосы яшчэ добра адмаляваныя, не так як звычайна ось у кіберпунькі было напаўпразрыстыя нейкія пікселяваныя. А воно колекцыянуе рэчы. Ага, лялькай лічыць, ебаноц. Ну так, засілкаваць трэба, ну. Еще еще мало? Так,
Просинаємося, пот. Каб нам потім менш клопоту було. Але каб яны, конечно, на гэтых кухароголовки. А, ну вось гэта уже не про Торис, хутчэй за ўсё. А гэта у нас галаву схаваў, ну ладно. Яно то чуе ось там. Як гэта стрелку даецца. Ну, ось адзін яшчэ, мажліва, там потым выйдзе. Не, гэты жывы, дарэчы. Альтэрнатыўны жывы. Упс. Гэта што за акрабат? Шо, пускай кроў ці не? Я нібы не ад'ехаў. І яшчэ адзін такі. Набой марную пакуль што. Я не праверыў, у мяне нема ножа. Або страляць, або... Просто потом же вядома, дзве рэчы паадчыняюцца. Граты гэта. Да куды ты галавой хітаеш? О! Крыт сюды. Будем ужо разбірацца з рэштай іншым шляхам. Вынята. Вдыканне камер. Потрібно ставити 3 з'єднувальні штекери та опустіть лівий важіль, якщо у вас вистачить божевілля відкрити камери. Наразі з'єднувальні штекери використовуються для живлення інших зон. Я позначив їхнє розташування на карті. Вилучення штекерів знеструмить мережу, тож добре подумайте, перш ніж щось чіпати. Ага. Так, ну я ж могу достать, так? Пу-пу-пу. Не, дрижить пістолет знову є. Пішла кудись. Ага, туди пішла. О, де є емоційний фон. Ну. Так, ну сюди яна вже не зойдзе. З приємних новин. Записка техніка. Відношу ящик для інструментів до котельні на ремонт. Якість отриманої лабораторією крові значно погіршилася. Ми отримали вказівку з гори негайно вжити заходів. Схоже, проблема криється в процесі сепарації. Я збираюся це виправити. Пістолетний набой не марнувати знову. Сука. Залізти. Ага, а чи ми будемо вертатися так, коли двері закриємо? Чи я можу випустити і закрити таким чином двері?
І ще може бути. Цікаво, кілька всього агулом є на то. Потрібен інструмент, щоб відкрити. Зараз. Ладно, подшилим тут покуль. Раз я на сюди хочу йти. Сюди стоїш і не шувать. Тут. Шувать. Тут. Не чувать. Ти слышала таке? Ну, треба, як я на туди прийшла. Не зовсім розумію, де вона там бадяється. І зараз так здорово. Давай сюди завітаємо. О, тут освітлений сапір. Кого що? Може її так само, до речі, можна з магнуму йобнути? Між іншим. Чанка якого-небудь. Та куди ти рипись? Готово. Ніби тебе. Ще не упевнена вже. У меня есть место еще. А ось і сейф той. Блях, я не розумію эту логику. Так, 60 вправо, 40 влево, 80 вправо. Ай, боже. 60 вправо, 40, 80. Бля. Мапы башкетников, Роузгилл. Ой. З'єднуваний штекер. І справді позначили этих самих. Я ну
нотиков, але пакуль одного бачу. Бля, все. У нас там застался енотик. Этой самой. Вось таму, до речі, атрымліваецца і не знік бронзалет. Бо там янотик. Но. Звіт охоронця. У всіх 12... Добраніч, Фоксі. Дякую, що була. Рада був побачити. Доброго відпочинку і тихої ночі. Усіх 12 наданих нам піддослідних підтвердили інфікування. У зоні переробки їх перетворили на кров. Завдяки регулярному поповненню запасів через наші канали постачання ми зможемо ще більше прискорити темпи роботи. Ми вже розпочали переробку сьогоднішньої партії. І ще вернешься. Ну так. Это логично, бо ми ж двері виходно не відчинили, ми ж это, кубик ратуємо. І дівчинку, і кубик. Пріоритети. Тільки я не ведаю, ці буде максимум забрати. Філіп Михайлович веде. Не думав. Ну, за логікою повинна бути, бо не бути тебе. Або, може, я проябався, коли забирав Емілі і тягнув її до цієї самої машини. Так. І не використав бронзалет. Теоретично мог там забрати. Сюди так само щось треба вставити, щоб все більш подобне на ключники. Може эта херня сюди стає. Не стає. Зараз гуп, і мадама приходить. Відмичка. Ага. Здорово. Ну, повечерила мадама. Я тільки теремну кульку змарнував. Щось довго дихає, не сходить нікуди. Тригер шакала, напевно. Ага. О, нам трошечки покинуло навіть. Гостинцу. Бачите, не прагне на жерла і ще нам на десерт. Так, ось якраз спотребилися те саме. Ход. Ага, я наші відкрила, отрымливается. Ту вентиляцію. Угу. Чмусь. Тихо. Коли там наша мадама, треба тякати. Дай пройти, блядь, придурочный. Блядь, ты заебал. Блин, травички-то нема. Бауник, блядь. Где там наше место захования было? Ось.
Так, бронзолети тоді покуль викладаю, бо вже зрозуміло, куди він потрібний. Ну давайте, може, заховаємося. Стрічку ще одну до сраки. Это классичный режим. Дивновато трохи, что. Стрічки, обмежоване заховання, а їх просто до сраки. Один раз мне только трохи не хапало. Чекай. Тут нам гайковий ключ потрібний, а... Мне подавалось, что... Я не знайшов його? Мені щось подавалось, що тут можна було вставити это самый инъект... Ой, фигню ту. Помилився. Что-то може позаду здесь было. А, вось. Ёбаный свет. Сміття. А шо? А нельга. А нельга сюди. Забороняем. Ой. А сумно я. А сумно-то я. Так, тепер можеш створити коктейль Молотова. До речі, я нота чую. Ось ти зя. Пістолетні набої. Повстанеш, не повстанеш? Камені крові. Мне треба брухту ще знайти. Ти щось на що можна круг змарнувати, бо там застанеться ще. О, я замовляв. Уже инъектор забили. Пистолетная покулья. Оу, ма. Може варто було не инъектор, ну ладно. А там 120 подається треба. Мені трошки не хапає крові. А ні. Хапає 80. Пропав в тому році в Грейт Британ арештували за коментарі більше людей, ніж на болоті. Отак ось, бляха.
Драуляний жакет дома. Камізелька. Хто там де гупає? Я все чую. Беда. Британія впевнено обганяє болото і ЄС по забороні свободи слова в інтернеті. Отак ось, блядь. Ну, ЄС вже хоче VPN заборонити. Ну, їбать. Що почалося? Блях, ну двері ж зараз зачиняться. Ага. А в Персии их ніби нема чим. Что у нас тут? Распределник желания. Ага, ось. З іншого боку вийшов. Але тут більше нічого нема. Ага, все, зрозуміло. Виймаємо там і... Где ж не нова, вже дехто таке зробив. Блять, їх ябе? Нехай, а ну собі заборонять, як то кажуть. Ну, якщо треба краще старатися, поки що забороняють гірше, ніж Британія і болото. Не треба. Ну, старатися в этом сенсі. Хуль беруться погані приклади, ну? Сюди. Ага, ось включила нас. Теперь питание, ці хопить у меня место. А его не копить. Хуёво. Пойду викладу магнум набой. Мадама покуль поза тригером, я так розумію. Саме цікаве, якщо подивитися, наративи в них однакові. Захист дітей. Не принаймні офіційно. Угу. Треба ж ніяким тлумачиться. На болотах там 100% не неделя обороны детей в этой еде. А там еще приховывают то, что приховывают, чтобы больше ладу оборонить, что-то подобное. Я краще помовчу про Британію, що там треба зробити, щоб дітей захистити. Ну, давайте я ще стрижку використаю.
Ришти у тим ліку за те, що ніхто каже за Палестину, що проти Ізраїля. Ну, то бок підтримувати Палестину. Ні, ну ладно, я теж підтримаю. А, это порожняя пляшка была. Боже, а на что я телемесяц вызволял? А, фу. Возьму. Так, ну... Это было видовочно, просто максимально. Чекав я її, може, трошки пізніше. Окей, один аргумент, но випускати терористів з тюрми, мовляв, отвечаю, більше не буду. Недовго я на там жерці буде? Блять, я на сюди йде. Я на сюди йде. Сука, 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 сука. Ніхуя не бачу. Ну от то що таке, невелика втрата. Ну так, справедливо. Ледве встигла. А може я і зараз сюрприз злазить? А она уже вышла, блядь. Коли повставав, мені показалось, подалось, що він сказав, бля. Це в цьому плані ще адекватніше, каже, хочеш, нічого не буде. Ну, їх якби у Конституції це прописано, але ж там єблуша вся здесь. О, ля-ля-ля-ля-ля. А я тут, давай, давай, давай. Але не все одно, як тільки я виключу, вона знову напевно вернеться. А шо? А куди? Може її заєбошить все ж таки, а? Де там у нас заховання було? Кудись не там. А, перемішаємось. А ось хер тобі. А ні, кімната безпеки у нас трошки далі. Можеш почепити прапор з німецьким сонцем на катер, пливти і кричати лозунги в підтримку Трампа і баш. О боже. Жах який. Так. Я пляшку выпугну. Возьму опушний набой. Не, рано. Я ще одну стрічку використаю. Зараз буду намагатися її забити.
Реальне відео таке, є, до речі. Ага. Мадам? Ні. Бджили вінчуйські рекомендуки. Бджил. Мадам, а ви куди пішли? Ну, отшивки дали только то, что сбентежите, застанется. Опошний инъектор. Шматы дозволяю гри скушать. Подається, треба чекати наступного тригеру. Бля. Так, стоп, у нас же здесь є ще эта херня використовувалася. Спальне приміщення. Десь там майстерня була. Тут не темно. Ніяк. А, я сюда забрал эту херню. Не оно. Ну ладно. Угу. Угу. Бух. Ага. Тимис... Не, это боку, ладно. Это іншие провода. Ты смотрит. Ну, блять, канализация, хуй ты хочешь. Увеличивает навантаживача. А, о. Давайте-ка іншие отчиним, да, распакуем. Откроем.
Добранж, юнаєш. Радий був побачити. Добру починку. Добру побачення, дякую за бітів, дякую за підтримку. Ну що ти радий бачити? Дякую за почуханку. Ну так, понеділок. Я боюсь, там нічого не залічували, я у них пошкодження. Його вовлі боюсь, що я просто магнум набої марную зараз. Блять, коли зомбарок есть, ще не зручно ніхуя. Йдеш. Не, короче, я магнум не проканал. На жаль. На жаль. Не, но столько проверенных набоев я... Не, я не згоден. Ну, принаймні, спробував. Кальєра. Я думаю, може є ще який лут буде, ачивка там досягнення. То все. Мeh. Кам. Так, набой на місце. Зараз я на лоток глютую хутенько. Так, почему на месте? Не-не-не, я на лоток доходив. Вітанушки, Чорнобісова. Дякую, приємно. Приємно, рад бачити. Так, пан Джил, дороги, ти там цукерки вигравав? Ось. Я просто с якой логики захватил, то что покольки мы чанка забили мясника, ну ладно, мясник еще, припустим, еще можно было его вылечить, істота, якою можна забити. Ось, а с чанком мне подавалось, что его треба только кайтись, я подавалось, что его нельзя забить.
Ось я і падумаў, што можа і гэтую халерну можна забіць, просто калі побольш набояў на яе выкарыстаць. Бо на чанк адпадаецца 3 толькі магнум набоі сыходзіла. Ну так, так не, на мясніка падаецца 2 ці 3 набоі сышло магнума. На чанка просто 3 сышло і ўсё. Ён там афарбаваў увесь пакой чырвоны. У той час, пакуль Лявон там ад'язджаў ад яго, ну, прынамсі я яго пахаваў один раз, падаецца, ад гэтага чалавека. Ух ты. Дякую, вялікі за бісік, за біцік, панічна Набесава. Дзякуй за падтрымку, вельмі прыемна. Мяу. Так, что мы тут? У нас 2 вот переключальники, штекеры. Пойдем включать святло тогда. А, стоп, я ж хотел еще туды достаться и поглядеть, что там в этой штуке. Пу-пу-пу-пу-пу. А я шо? А я нічого. А сюди ти не зайдеш. Хе-хе-хе. Заскаміў. Ты прожжэнне загіне, як прадпісана сюжэтам гульні, ніяк інакш. Но... Я так подозреваю. Ну, калі ўжо 6 набояў магнуму не пайшло. А, больше не з'явілася. Да ё-моё, косы крывый каток. Ой, чуть-чуть. Не поспеваю. Ну все, готовы. Бум. А, тут пруд забраться не забыть. Ой, не забыться забрать, забраться не забыть. Не забыться. Так, я пакуль гэты пад'ёмнік выкарыстоўваць не буду. Я хочу той, что позаду отсунуть. Поглядеть, что там. Тому мы вертаемся. Але я спадзяюся, гэта не будзе тое, што так і трэба было. Бляха, а ну як так і трэба? Навантажвач. Не, ну ён пазначаны. І тут пазначаны. Мне трэба гэтыя самыя нейкія адзнакі. Тут працягваецца сюжэт на мапе. А тут не. Сюды можна ісці лутаць. А сюды не трэба. Мадам. Дароўкі. Ага. Ну, там десь ковзаем. До речі, цікаво, а у нас повзать? Так само я повзаю. Ковзає. Так, зараз.
Є такий варіант. Это мой словник. А, є такой, что... Ну, кайф. Так, поставлю телефон надавать. Щось забывся поставить-то. Так, тут один зомбарик, нам буде шлях блоковать. И отповедно причинится мадама. И она здесь с того боку. Не, мне варто сидеть. Ой! Жах який! А що ж робить? Я на меню навіть не побачив. А я тут. Шкода нельзя через микрофон її покричать. Нюхає, нюхає. А може я на такой зомбарика здесь, а? Сышла. А лети надолго? Ай-яй. Не потрапил. Ой-ой. Так, что себе косы дофига. Так, мы ходим на вытку. Цікаво. Бляха, я боюсь, що мені сюди і треба. Ось ніяк наспаунили зомбаров. І вона тут за тригером виштається, бодяється. А я ж той подъемник еще не глядел. Ось вона. А ось він я. Свечу ліхтаром. Боже, ти сляпаєш, що? Ой, який ж блок. Я, до речі, туди мог би і през майстерню потрапити. Обробка. Але ні, з іншого боку, нам же ж там гэты треба штекери отримати. То бок сюди теоретично додатково може потрапити.
серйозно, і вона ось там бадяється. О, миша. Ага. Что я заподозрила? Ой! Беда якая. Неприємно тут. Так, і що ми тут маємо? О боже, це ж. А. А, просто на керунок зміняє, а на кой хер? Рідкісний метал, сюди. І брухт. Ну, напевно, не дарма. God, I really don't want to go in there. Не хочу туди йти. Ну, давай спочатку інший бок зазирнем, коли нам дадуть. Ага. Блять! Думаю, проскочь. Или в наступным покое 15 хвилин почекать, а потом нікого не забивать и 8 разов прибиральні злізь, то можна ляльку залутати. Шо? Боже, хто до гэтага додуматься може? Я просто не розумію. Здесь з першого разу. Жена, зато не голодний. Но. Він каже. Що нічого тут немає. На рівні ніж. 8 разоў самые першие нотатки.
А это які пакоі, вось гэта ўсё вызначае. Я дурэю. Не хочу в это окинуться. Там нормальная. Наступны, куды мы зараз накіруемся, так разумею. Берегай спокій, Грейс. Ага. Все ж таки мне сюда и треба было. Ой, так. Ось що мої пах таке. Доволі мощно лучше наші насправді. Конвейер. Я думаю, хуль там столько тела поскидали, а то только ось те самые несколько их тут. Дали стрижку. Так, спробуем прокрасться. Лишь хер дадуть. Кайф. Відкачування рідини завершено. Починається обробка. Найс. Processing. Shit, no! No! Блять. Гоню. Ось тут 15 хвилин почекати треба. Не тут. А тут никого не забивать. А я ж троєчку зробив би. Обробка майже завершена. Ну я, до речі, так і роблю. Що? Блять, не, усё. Ага. Ну давайте спробуем все-таки. «15 хвилин тело збирать? Чекай, там где конвейер был? А як збирать тело?
Вітаншки кроком. Раду бачить. Бля, ні, отримаємо. Заховані ти його. Тільки трошечку раней, трошечки. Так. Зробимо зараз, а чому ні? При іншому проходженні там я вже складаність повише возьму. І це буде вже зовсім інші співи. Да нормально изи зробим, боже, мы не так далеко и отсунулись. Не того этого. По ногах я не додумался стрелять, ну зараз зробим с ногами. Я не уверен, что на першем проходе не даете. Дякую за просмотр, Комас. Бочки-то были. А на другим то бок там не лежало на бою, отримується. Тому гэта мелося на увазі. Упс. Ага. Не было. The smell. Так, а что ж калі тут это ключ використати? Там може лут які туди просто схований. Ось там коли погорело. Ага. Уявляю. Да. Що ж я сюди раніше не зазирнув? Так, план підвалу центрова піка. Ёперная ж мать. План зоны обробки. Поворот вентиля на протилежному боці осушить басейн. І тут отримлюється була нотатка за 15 хвилин. Ой, боже. Измучёво 8 разов. Мадам? Михай скаже на самому початку, ну я не пам'ятаю нічого такого. Але покладатися на котину пам'ять не варто. Про кількість тіла.
Ага. А ты глухая? Так, скраутили. Да и другую складу, який сенс. Краєчку можна поєднати з моєю. Десь є перший? Зараз. Так, чекай. Перше. Контактки про перебіг. Бля. Мє? Уровень водя. Звіт про розслідування. Першого нема. Тобто нема сенсу все ж таки займатися, що? Але в будь-якому випадку я хоч заплечник залутав зараз. А, звіт мене це зараз. А що тут мені? Так, тіло чоловіка знайшли погибнути на готелі в місті Рейнвуд на Загадку. Ну, це ж за готель, то є, ну. Після складання припускають, що вона пролежала там кілька днів. До цього інциденту в різних точках США зафіксувало кілька випадків подібних загадкових смертей. Смерть констатовано в лікарні Стоунвіль, в готелі Денбар, в житловому комплексі, літніх людей. Встановлені жертви вижили під час інциденту в Ракун-Сіті. В тілах всіх жертв виявили численні чорні синці. Ось гэта? Я хуею, боже, як гэта ўсё знаходзяць? Просто не уявляю. Где? Куда он подался? А, здорово. Косый кривый каток. Снова проебанный набой. Мы готовы. Ага. Так, спочатку тут отчиним, как я натригернулася. Ой, як нечакано. В шпиталі? Ага. А. Це покоївка була. Реально. Де побач з кухні. Зрозумів. Ой, як нечакано. Зараз вернись.
10 вам не дали. Ага. Не меньше за 8. Угу. Oh my god. Oh god, I really don't want to go in there. Здесь тут набой. А, вот. Не поспел. Не, маленький промежек, пусть тут можно. Блять, если не того. Незручно. Упс. Дай боже. Ну так, атрымліваецца, тут трэба чакаць. Для рубільніку. Я б ж хацеў еще залутаць. Потым захаваўся. Назад уже не вернемся. Ну, пану Сіславу, дякую велике за рейд, вітанчики рейдерам. Як ся маєте? Якої справи? Як на Insouls прийшли? Як погулялися? Анігілятор, дороги. Що? Як у вас справи? Як ради бачить? Чогось новенького. А у нас тут мега контент. Мы тут стоим, будем стоять 15 хвилин. Ось. Покуль минуло півхвилини. Тільки почали чекати. Будем чилить тут. Можно и там почекать? Включаем другого соло, а вы як? Ага. Хорошо, мяу. А, ну их 9 отримують. Що ж логічно назви. Ну, ковбаски такі собі. Я не ведаю, з яким нашим м'ясокомбінатом порівняти. Мені подається, таких нема. Ну, напевно, болотяни які-небудь, це саме м'ясокомбінат худший. Не впевнений, що тут залишує. А, ось ж таки туди пройти. Тобто ти там чекав для либо для того рубільнику. Ну, давай там чекаємо. Зараз Акенса чекаю.
Ну, иду. У Nomad Drive? Ну, думаю, так. Stay calm. Я адносно ўсё наладзіў, калі не нагружаны гульнявы камп'ютар, тады плынь не рвецца. А тады з сеткавымі наладамі ў мяне былі праблемы, як выявілася. Не зусім добра сетку наладзіў. Сеткавае злучэнне. І як вынік не змог захапіць гульню. Зараз тьфу-тьфу захапляю. Ну, напэўна, самому трэба адлічваць. Ну, так. Ну, ж засталося ўсяго некалькі цукерак. Які жах. Можа, палепаць яшчэ будзе? Ну, цудоўна, спадзяемся. Не будзе знаку. Угу. Таймлап. У нас есть таймер цукерок. І ён якраз на 15 хвілін, калі я сюди зайшов був. На 15 хвилинах. Таймлап за цукерки. Ночно лежа. 4 цукерки, ё-моё. А, як тіли падають. Что? Здорово. Падение дома. По-вашему, тут робить будем, покуль этот час. Еда. Шо, а як у кого справа? По надвор'ю як? У нас спілкам. Если как раз в день спать, самое то. Я капец сегодня здесь 9 проснулся. Мало что. И совсем не ранится. Ці от без мяшкоў толькі лічыць, іх так менавіта столькі і будзе, як у нататкі. Я досі не уяўляю, за якую нататка мова ідзе. Сёння адпачынак, не рабіў стрымоў, паехаў, затанаваў машыну і памыў попылосмочил. Да, працоўнага тыдня машина готовая, атрымліваецца. Цудоўна, а што з машына? В принципе. Можа ж нібы ёй нейкая мяжа пад таніроўцы, не? Да пэўнага ліміту можна таніроваць. Только будет тая нотатка. Ёма, БМВ. Просто здесь годины 2 тому размовы за БМВ были.
Прикладно такого кшталту. Ось якраз у гэтай 15 хвілін Корха мог распавесці яшчэ нешта пра БМВ. Давайте без жарта, я практычна сумленна адпавядальна кірую. Так не за гэта в асноўным мова была. А больш за уподабанне машын. І чаму менавіта BMW так у першую чаргу бяруць, як толькі грошы з'яўляюцца. Ну так. Іншого кіроўца, які BMW розбіў. І набыў Мерседес. На Корк якраз таки на нової там катався, бав. Не у власників, а менавіта у самих машин, я казав. Не треба ось на мене наговорювати. То, что задний привод там у когосьці менавіта, а не у машин, гэта не засуджвае. А вось просто сам задний привод, я не разумею гэту халеру. Выбор быў не праз грошы, а попросту сябр меў, і каб не купляць абы шо, ад палякаў узяў і пакуль задаволены. Але ж таксама, вядома, з заднім прыводам яно. Ну, просто оно нібы кіруецца херово. Я, канешне, амаль што нулявы досвед у кіраванні машынамі. Ніякіх правоў не маю. Арыентуюся на водгукі і не ведаю, эмуляцыю машын з заднім прывадам у камп'ютарных гульнях, як яно херова кіруецца там. Але выраз твару у катошка быў такі быццам і засуджвае задні прывод у машын. Ну трохі ё. Мысы, прашу заўважыць. Калі малады кіроўца, ды так, можна вылецець з дарогі. Ну у нас жа ж між іншым клясіка гэта Volkswagen Passat B3, а не бэхі. Шо гэта такое? Адыходзім ад канонаў. Беларусь, значит, это B3. Пойти, что ли, горбату поставить? Заварываться еще. Это что? Да, такі скринсейвер можна зробити, конечно. Або живые шпалеры. Або сядзець, просто вось лічыць іх, як яны падаюць, і засынаць. Трошки вычварэнская лічылка для снов. Для фанатаў мяса. Я, можливо, в найближчому майбутньому буду на посвідчення здавати, а не сильно хочеться, але раз пропонують безкоштовно, то чого б ні? Ну, безкоштовно, то ну йоме, справді, треба. І ще навчання платі, потім екзамени платі, все платі, життя платі, дихати платі. Я, напевно, все ж таки звіншу зараз. Недовго, принаймні, поставлю воду. Кипятиться. Якраз зостається десь хвилин 6. Але з машиною хз. Ну... Що... Уже прави будуть, уже не благо.
А потім або яку-нибудь бывшее выуживание тарантайку взять. Не вельми благою, або. Ну не ведаю, або. До речі, на конт варіантів праці на таксі. Але ж ні, там же ж треба певний досвід. А, херове, да. Так хочется щось хороше на Opel Astra. Да ніхто тобі не пропановує ту Астру. Чому одразу Opel Astra? Все, я дошел.
Не, это грязь поворушила. Так. Ну я вернулся, ніби розіграш пройшов, може ще кілька хвилин зачекаємо. Ну, всілякі. Подомийний вентилятор — це синонім до поганої машини. Ні, ну я розумію. Можна ж і бюджетне, нормальне. Ну, машину на реті хто безплатно дасть, ну. Хіба що у шофера коли пасти. Ну так, ну там же ж все одно потрібний досвід, як керуватися буде. Мені здається, про некий час я не мусить просто скончитися. Ну, не подобно. І конвейер не зупинити. Так, это бачу. Я жарт про чорні мішки, точніше, хто там, але ти сваритися буде. Та усі ми розуміємо, хто там. Так, а хто виграв? А, о, Корт, цукерки виграв, віншую. Так. Не так, чорні мішки ніхто білоладу не отримає. Кажуть, не забудьте, на конвейер забивати нельга. Ну так, зараз будемо старатись по ногах. Я их просто станить хотел тогда. Так, ну давайте еще хвилинку контрольную. Что коли стваральники гульни про гэтыя чорныя мяшкі думали, коли гэты конвейер стваралі. А ну як? До речі, было пришпільно. Так. Что у меня не по наборах? Боже, вы напевно уже оглохли от гэтай самой. От этого руку. Тут не да. Стяните толкать. А, станете толкать после. Угу. Ну все, заховываемся. Виявіть граф, якийсь болтяник у резик, дивився на ці мішки і сидів і думав, як класно, що на них відсилку додали. Ну, кількість тіла на підлозі не змінилась, що цікаво. Fluid drainage complete. Processing will now begin. Processing. Shit, no! No, no! Ну і куди я налетіть? Блять! У мяне ж гэты інжектор. У кишені. Толкать отпадаю. Пхать.
What? Fluid drainage complete. Processing will now begin. Processing. Shit, no! No, no! Здається, ні. І куфру не було капиклості. Змарнувати нікуди не мог. Які Dead Space з стрільбою по конечностях. Processing is almost complete. Дякую за початку канікулятор. Processing complete. Ну я не забивав гэтых. А щось воно доволі хутко скончилося. It stopped. Finally Ну, stopped. зупинилось, нарешті зупинилось, слава Богу. Напевно, все ж таки не долечує. І що далі, Міхась? Два жевжика засталися. Ярослав, по дороге, тамушки. Ярослав. Ну, ось питання до Міхася. Окей. Last one. Останнє. Family and get out of this place. Ага. Да-да. Доведется там проходить. Блин, а да это же штригерится. А чекай, я тут не про... Боже, все дошло. Еба. Поплаваем. Боже, бедная сукенка, ну. Але ўсё адно яна не только брудніца. Еба. Oh, I got in my mouth. Фу, она потрапила мені в рот. Новые технологии, ну. Ну, у любым выпадку, і у папярэдні раз тое, што я зрабіў, я не ўзяў бы ў гэтай самай кішэні дадатковыя. Так, першае. Вітаночки.
Пу-пу-пу-пу-пу. Ну ладно, таскаем. Ну, а пальчатки у крови такие. И пистолет так само. О, там кров можна збирать, але у меня падаецца шприц без того, амаль що заполнена. А лялька, напэўна, тут павінна была быць, так? Ось дзе ўся гэтая кроў? Спрацавала? А дзе лялька сама? Бо я пакуль толькі купу крыві бачу. А, лялька далей. Ну, окей. Боже, там столькі крыві, а не мотны. А, не, ёкуды. Бесплатно пофарбовали у чырвоны нашу сукенку. Ёперная мать, яшчэ засталася. Зразумеў. Ну, это цудоўна. Дякую. Я б ніколі не дадумаўся да такіх прышпелаў. Ну і 8 разоў же змыць у лякарні. Забыўся. Там, атрымліваецца, крыві будзем змываць, щось такое. Блять, хуёва. Справа. У мяне ёсць у кішэнях. Яшчэ адзін трэба? Сюда яго падкрасіць трэба. Або... Могу яго, конечно, застанець. Я ні хера не бачу. Тому цемры. Здесь стал. Кроуды збирать? Дык брухт патрэбны на яго. Або... Не, ну так, я не могу, брухта нема. Ну там 10 одинок крыві засталось уже. Ці ее нейкая чылка, каб усю кроў сабраць, тады там, на жаль, яна не спрацуе, бо 10, мне падаецца, у мяне заставалася трохі. Так, можно выкласці магнум набой лишнее. Лікі няхай будуць. Молото. Усё нема. Ну и файна. Давайте заховаемся. Такие. $10К. Ага. Другим прохожим можно тримать. Ага. Вот так ось. 10 я навряд чи не збирав покой. Так, у меня... Чекай, у меня один коннектор. Другие у нас там. А куда я третий подел?
А, не, все, дошло. И другие, третий там. Let's go. In and out. 20 minutes adventure. Хутка, напэўна, мадама вернецца. 10к за одно праходжанне ці сабраная кроў за з першага праходжання таксама будзе ўлічыцца. Ну, хутчэй за ўсё за адное праходжанне. Так разумею. Порожня пляшка. Што гэта за гукі былі зараз? Ну тут наўрад ці мы щось яшчэ дадатковае знойдзем, я так падазраю. Ёбаный свет. А, за некалькі праходжання? А, ну так нормально. Я нават трохі здрыгануўся, калі я больш на галаву звалілася. А, за ўсе праходжанні? А, ну так тады не так все дупна. Што это за гукі? Ну гэта ж не яна так крочыць. Так, мы зараз камеры адчынім і з'явіцца яшчэ зомбарыкі дадатковым. Колькі меня понабыло? А, ну нормально. Не, ну з гары яна не так хутка перасоўваецца. І яна там рэпіць звычайна, і гэта цалкам металічныя нейкія гукі. Ну, некалькіх застрэліў, так. Але не ўсіх. Там и камеру не открыл. It's me! It's me! It's Grace! It's Grace! Calm down. Грейс. Так, мы можем забраться звідси. А як би я не открыл камеру? Вже трохи потібегши. Скам! А я хотел долутать тут усё. Scared. Why is it so loud? It's gonna be okay. Just don't let go. Да блять. Да кинь ты эту... Пиздошь. Блядь, дайте инжектор взять. Пиздешь. Повыдавали трошки. Мадама? Just spinning you down. Тільки не поставлю тебе. Why won't they close? Чому вони не зачиняються? Ну, це правда, а хулі вони не зачиняються? Мадама прийшла. Тримайся подалі. Ну ж би швидше. Ну, леки у меня, видимо, не застались. Но головний інжектор, справда. Так, вогневу меч. Давайте нам.
3 з 4. Я уже больше не рву. Буду снять. Кто ручись? Ты поранена? Не, я в порядку. Все добре. Добре, Емілі. Що відбувається? Ну, я думаю, то що ще. Може быть. Швидше, біжи. Уй, покатушки зараз будуть. Мадами. Бля, так можна і без ноги зостатися. Дідька. Ну, ми гратися. Ебать. Пиздец. Такое место. А, я думал, я все ж таки ногой тяла. Пайлапуй, бежи. Грейс? Grace? Грейс, ты в порядку? You okay? Yeah. Так. How about you? А ти як? А сукенка вже чиста. You okay? Ось геть тканіна. Ти як? Here, I. Ось, я зберегла це для тебе. Мойчинка яка. Дякую тобі. Треба у Толі сходити зараз. Коли зараз знову не переключиться з нуля вона. Добре. Її все ж таки можна взяти? Там на дослідження ніяке. Я думав, ти жартуєш. Нема. Вона все ще трохи тепла. Hey, Emily. Так, з якого я боку? Ага. Схоронне відділення реабілітації. Це откуда вон тут трапляв. Do you maybe? Ой, я навіть трошки голову бачу мало. Слухай, може ти... Що? It's not Тут safe. небезпечно. Гаразд. Okay. Good. That's good. Добре, все добре. Я тут сажу. Що, сиди, відкривай. Нам треба полікуватися. Коли чим. А ні, є медичний ін'єктор. Але я малю все використав. А, за лапу, так. Боже. Сам же сказав, сам забився. Так, стоп. Бранзалет. Бранзалет. А. Окей.
Нічого тут притискати не треба. Блять, тільки не кажіть, що під спадницю треба. Блять. А що? А навіщо її оглядати тоді? Я думав, може малой віддати. Що нема нічого, ніяких денег. Спадницу ляки заклятые ёбнуть. Фу, я не хотел туда глядеть. Зрозумів один момент, поки не зрозумів. Сюжетно. Угу. Ну, побачим, побачим. Ти окей? Тільки не знов. Може, ти почвар Емілі скрала? Let's play. GGC LAAG UA CG UGU. Так, я зафоткаю ще. Зробив скрин і зафоткаю. Так, телефон, до речі, згадався. Ага. На подсказка на этом приборе. Ага. Привет, не про то. Так, ну ходим мусоральную взмывать. Ладно. Летсплей було і ось гэта нейкі код. Змяніліся? Падаецца. А ну-кась. А не змянілася. Меню. А, G. Это что за лічба? 150 мільйонів. Угу. Дякую за поїлочку, анігілятор. Выпустила кастомную механичную коробку передач на Феррари. Ну, бежим набывать. Отлеглость. Всего 25 тысяч евро. Ну, танно, погнали. Одна астрономічна одинка. Ага. Ой, щось складане є.
Ну, вядома, 3. Шо мне? Третью без скрини передач покидать. Новой. Третью Феррари. Ну, ты ж на свои 5 уже замовил, я думаю. Динамичный линк, прыгнул с люки одинок. Ой, Кирилл. Угу. Только 4. А ё-моё, я думал, все-таки 5 уже. Ой, матч все еще позбирал эту херню. Клип Италия. Так, я знову ламаюся на питанні з сейфами. Сейф був поверхом вышей. Де співачка бадялася. Бар и лаунж. Вон, до речі, там кров не собраная. И это... Где мы проходили оглядовий кабінет, там у кутку. До речі, так, можна поглядіти. Капець там крові зосталося на старині. Нема. Так, а які з їх змивати треба? Їх же ж 3 тут. Ну, третє у сутаренні було. Гриби? Ну, ось гэты на мяне глядзіць. Нейкі севі грысь мусіла адчыніць, як нотацыя Лявона. А, так і ён у сутарэнні быў якраз такі вось. 2. 3. 4. Я так разумею, потом кроў з'явіцца. 5. 6. 7. 8. Пакуль нема. 9. 10. Не, где? Ебалова. Ну что, не з'явится? Так что, не атрымалася у нас, ці просто я, ну, без познак зараз здесь лялька-то. Ці что, я... Вось працую пазней альбо не? Ніхто не ведае. А на якім моманце шукаць? Я просто каб я не праябланіў. Так, а з лапай тады што? Што там далі па кроках з лапай? Не праябланіў. Ну, добра, добра. Калі так. Мне зараз просто выходзіць з будынку, ці што? Просто ў сутнасці мы ўжо ўсё даследавалі.
Я не разумею, що кого куди відбувається. Про той же, ну можливо, ось у нас же ж там A есть, U есть, що там jeszcze. B нават есть. І C есть jeszcze. І лічби нават есть. А, не, лічб нема. Ти просто херово бачу. 3 літери. Не, ну так, ну. Jeszcze ось A, C, U. Нам треба. Не усяго 3, а 4. Там, я ж кажу, G у нас есть. Яшчэ там A, C і U есть. Я щось такое звышеразумнае я не зраблю. Я одразу попереджаю. Я зараз могу нават скриншот вывести. Где там? Бо я ж зрабіў адразу... Просто гулять далей? Ну, окей. Ну ось. G, C, A, G, U. Ось на пристанку все так цудоўна ідзе, дарэчы, па стрыму. Тьху-тьху-тьху. Ніякіх, падаецца, не прапушчаных кадраў. Не, ну трошки 1200 было з мільйону 0,1%. За рендерних лагу. Ад энкодингу 37 кадраў згублена 0%. А па нетворку ўвогуле ніякіх загубленых кадраў. Карацей, гэта цалкам працуючая метода. Адзінае, што вымагае на запас па жалезе. І абавязкова Ethernet злучэнне. Запасы маю на ўвазе, каб не лупілася ў сотку ні стрымінавае жалеза, ні гульнявое. Нідзе там ні ў GPU, ні ў GPU, ні ў CPU. Так, лапу можа ў куфар скласці пакуль. Ну, блядь, у нас все даследавана. Што неяк пакуль я не гатовы пакідаць будынак. Прям так адразу. Можна забраць у лаунжы кроў. Там трошки засталося. Бо тыя падказкі будуць далей. Тому можа будзе іх прыстаць толькі пры наступным праходжанні. Ох, ё-моё. Якось складана. Плагін той з'явиться не телепорт говністий, як виявилося. І роутер цудовно витрымліває. Бо він ледь теплий, я вчора перевіряв там. З дупи просто кров висмоктали, жах. Зараз нема. Так яна повинна була бути уже з'явитися? Эх, трунь би зробити.
Піду по смок. Далі все ж таки, окей. Ну що, Кроу Йо... А, я лапу не виклав. І ще Емілі треба забрати. Я забився. А та лялька, що у камерах, і з її нічого отримлюється. Не заробиш, просто поглядіть за чимсь. Ну, погнали, малая. Рейсі карт. Нарешті ми впоралися, ми зробили це. We did it. А може даремно я малую взяв? Насамреч, Емілі, ти в порядку? You're... В класі то, що ти бачив у одне місце, з тим, що ти бачив у інше місце. Не, я не настільки розумний. Emily? Емілі? I don't know. Не знаю. Well, let's just... Що ж, просто нам треба йти далі, гаразд? Емілі? Emily? Okay. Добре. О, старовинна монета. Капець привожу. Хеліпед. А. Вертольотний майданчик. Ширбольотний. Так. Хроніка Центр. І церковника. ТВТ. Каплица. Складывать. Математика ваша. Это... Ой. Ось это доклад не до меня. Что, меркуется, что я по типу до шурбольоту пойду, что типу все так просто? Ага, зараз. Зараз шурбольот та пошвар роз'єбе. Мадама наша. Бо jeszcze ніяка холера буде. О, травичка. Ну, у него больше тут ничего нема. Во. Помыться можем. Лети домой. А, верим. О боже. Ау! Stay right there. Стій на місці. Ти все гаразд, ми не заражені. We're not infected. So you know То ви нормальні? I Я думаю так. think so. Ну слава, бляха Богу. those Ці штуки досі там бігають. Who are you? Хто ти? you don't need to worry. Тобі не треба прийматися за мене. Я втомилася. Не знаю. That your kid? Це твоя мала? What? Що це? This
Це Old старе бойове поранення. Ага. Я не можу втекти навіть як би хотів. Ага, старе. Can you fly? Ти вмієш з цим керувати? sure can. А вже ж, мій бос виродок забрав ключа. Ага, ну ось. Точку фонтан поліз, ну. Ти знаєш, I could fly. я міг би забрати нас звідси, If you go get it, якщо ти принесеш його мені. it's in there. Він там. I'd go Я myself. пішов би сам, але я заражений. Не чуди від тих потвор, не з такою ногою. Ти мені бреш? Що? Have you seen this? Ти бачила те саме лайно, що і я? Look, lady. Слухай, леді, у нас немає вибору. How much longer? Як довго, по-твоєму, ще зможемо вижити? Можна мені повернутися до себе? Це небезпечно. Гей, ми можемо допомогти одне одному. We can help each other. I'll protect Я you. захищу її, якщо ти дістанеш ключа. I'll keep her safe. Я подбаю про її безпеку. I promise. Обіцяю. Ага, в очі вже червоні. It's a deal. Домовилися. Блять. Агентка ФБР, та йоп твою наліво. ФБР. I got you. Тримає тебе. Ready? Готова? No. Ні. Come on. Gotta strap you in. Давай на тебе пристебну. Ну ладно, Леон так само був на початку туповатісти був. I'm Grace, by the way. Я Грейс, до речі, це Емілі. Гаррі. Thank you, Harry. Дякую, Гаррі. No problem. Без проблем. I'll be right back. Я скоро повернуся. Нукс. Показывай ногу. Пораненый. Ну ладно, может, ноговицы изменил. Ага. Пораненый. Може і поранені самі справи, може і даремно знов. От так. Наговорюваю. Треба вірити людям. Ну, яна, як агентка ФБР, повинна бути підозрюваною. Ну так, підозрюваною. Подозраючий. Ну, ви зрозуміли, коротше. Осторожно, повинно бути. Журнал відвідувачів, дата 14 вересня 2026 року. Час входу 17:10, час виходу 18:35. Ім'я З. Мета огляд проєкту з Віктором Гідеоном. Примітки, стан пацієнтів, попередні результати досліджень. Примітки. Примітки, подається. Ага, куфер. Навіщо викладати? Ну, траєш большую монету. Що за кульки? Яка жила в ту епоху динозавру? Ті, яку ти маєш на увазі? Будь ласка, хай він буде тут. Be in here.
і що він ссався тоді, коли тут нікого нема? Єба. Чому в тому столітті 40-х чоловіки перестали масово носити капелюх? Єбо! Коли динозаври були, капелюхи ні увагу не носили. Папа, ти війну бачив? Революція, цара? Боже, жах. Публікація про медицину. Примітки щодо результатів дослідження. Ваша презентація справила неабияке враження, хоча ми раді почути про перехід експерименту до 4-ї фази, це ще далеко від очікуваних результатів. З моменту відкриття цього центру пік минуло вже понад 20 років. Нам потрібні чіткі результати. Для додаткової безпеки ми видали запит на продовження блокади до 2040 року. Ми зобов'язані отримати Елпіс до закінчення цього терміну. Ти плакав кристально пам'ятаю. Блять. Там би тільки була нейка, яку можна було... А, так. Так, стоп. Это нам треба. А тут что? Ни хера тут не могу на этом выбыть. Да я чуть не могу ее покрутить. А, на QE, а на ближе. Да бляха, мне не дают покрутить. Что-то Димитреско. Да, господин ты виноградник. Део Маре? А, так, Дмитрий. Бля, дійшло, куди глядіть. Я думав, десь з іншого боку треба поглядіти. Та так ось. Модель подвійної спіралі, що нагадує ДНК. На обох кінцях є виступи, які, схоже, можна кудись вставити. А, годинник песочный. Отримав ніти і що? Тут може щось ще таке. Так не береш? Нічого. А, годинник у мене... А, єба.
Але тільки оглянути можу. Чекай, ну справді сипеться той пісок? Сипеться! Ні холєри собі. Здурнеть можна. Ю 380 тисяч. Отак ось ви знайшли. Нам такі години, коли треба було 15 хвилин чекати. А. Так, ладно, треба это уже записывать. То было 150 миллионов G. Ю 380 тысяч. Окей. До месяца, ага. Спад там астронома у Капкоме посели, а? Ага. Угу. Глубоко. Угу. Щось вирубає. Добренько, добренько. Добраніч, Горки, дякую, що посидів. Ви побачить. Добраніч. Тихої ночі. Лежи там себе. До речі, хлопці, може, корви завтра візьмемо на Nomad Drive? А я, до речі, не глядів, кольки там. Ну, завтра демку, напевно, будемо спробувати Nomad Drive. Nomad Drive, здається. Ось. Дослідження Спенсера 2. Перенесення пам'яті. Озвел Є. Спенсер. Спенсер. Людство страждає, коли втрачається рішучість і досвід наших найвидатніших лідерів. Ну, понеділкові капи. З Михасьом, усе слава. Можливо, там ліпо завтра ще буде. Ось невідомо на кілька вульцов. БСМК. То він щось таке розповіданки. Так, людство страждає, коли втрачається рішучість і досвід на наших найвидатніших лідерів.
Окей, Кор. Напишу. Найкращий спосіб зберегти таку велич, принести ці спогади в нового носія. Подібно до того, як плодові мушки здатні передавати певні спогади своєму потомству через гени, спогади людського донора так само можуть бути передані реципієнту. А тепер перед нами стоїть завдання опанувати цей неймовірний потенціал. Відповідь криється в провіднику пам'яті крові. Клітини крові містять безліч інформації, зокрема і чинники, пов'язані з пам'яттю. Отже, оскільки той вірус дає нам контроль над чинниками в крові, можна висунути гіпотезу. Приборкання цих самих елементів дозволить переносити пам'ять видатних осіб. Однак для успіху такої процедури носій має бути здатним витримувати токсичність мутованого штаму та вірусу, зберігши при цьому власний інтелект. Пошук життєздатних піддослідних стане ключем до майбутніх досліджень і випробувань. Угу. Що тут Гітлер буде намагатися одрадити, що? Не здивлюся вже, кольки прыжков було. Так. Нічого нема чого мені сюди. А можна і сховатися, до речі? Замкнено з іншого боку. Дякую. Я вже забув собі висновлення. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Якого біса? Резервуар для утилізації, тільки для екстрених випадків. А нічого. Науковці, єбать. Медичний ін'єктор. Запис про суб'єкта 170. Вилучено зразок об'ємом 2,3 мл з 524,3 літри крові, зібраної у 115 інфікованих. Введено Марі зареєстровано як піддослідна 170. Піддослідна 170 виявила підвищену фізичну витривалість, але експеримент не досяг своєї мети. До речі, ось 115, це може є правдивість того, що накидали за 15 хвилин. Так, у піддослідної з'явилися ознаки психічної нестабільності перед тим, як вона втекла. Призначено до негайної утилізації. Може, це і оно було?
Сюди ключ треба? Занадто важко на відкрите. Порожньо. Все тоже намалевано. Чую этого самого енотика в соседнем покое. Друкарська стрічка. Звіт про аналіз крові Грейс Екшфорд. Ось результати запитаного вам повного аналізу крові. Генетична інформація повністю відповідає вказаним даним. Аналіз SCR збіг, СНП збіг, тип HLA збіг, гаплогрупа МТ-ДНК збіг. Ну, короче, всі збіги, купа лічб різних. Всі 4,2 світових роки. Записуємо. Боже, а светловый год это у нас сколько? Ладно, лишь бы не важливое. 9,46 триллиона километров. Триллион. Ё-моё, я столько нулев не трогал. Не уявлю, кольки это. Нулев. Не, мільярд. За мільярдом. Наступні трильйони. Вже. Проксима Центаура. Угу. В варіанті було LY і... Я якраз сказав, що це скорот от Light Year. Угу. Так, ну ми маємо вже 3 символи. Зосталося тільки A. Тому виявилося, це не випадково, но... Може 10 тест буде ніякий, який треба ось просто навіти... Ой, бляха, що? Не, ну я-то ведаю, что... Не, ну это у першую чергу мера одлеглости. Все єдине, що пам'ятаю. Які там лічби, я махав. Ключ від гелікоптера. Замкнено. Так, щось упустив я ще. Шухляду може оглянь, ні? Не хоче.
Authorized to deactivate security system. Door locks activated. Руни води, хутка світла. Лічби, математика, я махав это все говно. Код гуманитарии. Вітаночки, Лакномор. Хоч поздно ти сьогодні. До речі, у п'ятницю щось так тебе і не дочекалися. І за Грейс, і за Лявона от першої особи. Ну так ліпі. На дупу Лявона мы уже нагляделись у 4-й части, у другой части. Где-то у меня еще был. У 3-й інший же уже был. Хопить. Так, запалені ліхтари місцями трохи потьмяні. Found you. Ось не те. Ага. Так, Зена, саме так. О, тепер ще не дивіться. Всі тести дали позитивний результат. Можу підтвердити, що вона дійсно та, кого ми шукали. Якщо все піде за планом, Елпіс незабаром буде в наших руках. Звісно. Але спершу я мушу запустити протокол. Вдалося. Полічуючи, ви... Мені вдалося. Не вдалося. Ну ладно, я думаю, уже может там зауважил, делается. Протокол самознищення активовано. Усьому персоналу евакуюватися. Повторю, протокол самознищення активовано. А ви дідька. Бля, можливо, варто заховатися зараз. Гідеон? Ну, Гідеон так. Цікавий персонаж. Алі Вескер. Боже, Вескер ж добили таки. Вискер. А ззаду щось є? Не цікаво. Єба! Нормально. Нормально. Как раз. Не хотела. Please work.
працює. Так, а там отримлюється все, ми не пройдемо, то бок сюди швидко треба було. Я просто думав, може. Дивіться в кімнату, якого біса. Ну, блядь, это ліут! Грейс, ну ё-моё! Ну подумайте. Ну агентка, ФБР. Какое повітря. Ты вибухайте уже, заебал. Добре. Дай пройти. Кайф. Фарбуємо все червоне. Ага, универ отчинились. Дичка. Вау. Бля, о боже. Ты куда же это сгубила? Вогнегасник. Забегасник. Блять. Опа! Нахер. Сюда с низкого комплекса. Еба! Валим. Нема ляльки? А, я надеюсь, там повинна была быть. Шкода. Пацушки тякають. Допоможіть. Чому целину постійно стоїть? Встигла. А, конечно. Води ж мотоспальники, сральники змив. Не отримується інше проходження, справді треба. Стало так. Добре.
Що тобі сіно робила? Грейс? Грейс, що відбувається? It's okay. Ось все гаразд, Емілі, я тут. I'm here. I'm О, сукінку вже чисте. Емілі, зараз трохи... right next to you. Стіть, що? No, lady, I'm gonna need you up Ні, front. леді, що добре, я в порядку? Добре. Да-да-да. Oh, there are so many of them. Багато. Пристебнитися. Швидше. А що я по-твоєму роблю? Давайте, под шуруп. No shit! Hold tight! Тримайтеся міцно, злітає. Єба. О-хо-хо-хо-хо. Ну, пиздаш. Голову від мене. Ох ты ж, ебать. Ну, далек полетели. Ну все, його пробили там древом 100%. Ага. Протяло. Емілі, ти як? Блять. Elvis. Елпіс. Grace. Грейс. What's she gotta do with this? Яка вона має до цього відношення? А, о. Поглядів на епічний польот. О, він буде допомагає. Gorgeous. Привіт, красуна. Як зручно з Леоном душі зброя з'являється, набої. Такое кіно, у кіно бачу, а? Ходімо, Еміля. Де він там собі прописав усього этой чити? Як ж капкоми його любять? От лайно. I could just Тоді всіх постійно втрапляє в халепу. Нічисько. Sherry. Шері Грейс досі тут. Чекай. Агентка ФБР? Так, знайшов файл на комп'ютері Вітері, вона якось з цим пов'язана. Connected to this somehow. На лапу, зараз. Нічого. Єба. Вона в порядку? Ні, але я про неї подбаю. Набой для гвинтівки. А куди? Я не полетіла. Сука.
Ебал я его имбиша тут. Теперь не стоять. Чекала, поки за дупу укусять. І вядомо у церкву. Must be time for the evening service. Час для вечерней службы. Блять, ну. Кто там уже поспел, ёбаный свет? А вызвон можно бахнуть? Мясник я шерень. Heading into Grace. Блять, я не трапляю. Пиздош. ГГ. А все тому, что дед, блять, пора на пенсию. Уже сляпы не бачить, куди стріляє. Селікс, правда, ніки розмити, таке добре. Червоний балон лежить. А. Evening service. Hit. Бляха. Grace. Да шо ж так не трапляют-то, Жорж? Вийшла. Гаразд. Вирушайте до каплиці. Уи! Дед колени не ломай. Ебать. Excuse me. Прошу. Блять, Лявон. А, с этими жартами.
Балон я побачив, коли що страдаємо трохи. Мапа. Не бачу набойчики ось тільки тут набої доставати. Все, більше нічого поки. Да ё-моё, косы. Ну, отрымливается, не маю этой ляльки. Ну. Наступний раз тоді. Коли ти за її казав. Stay with me. Не включайся. О боже. Grace, Грейс. Leon, Льона. where's she? Хто вона? Це Емілі. help me. I Допоможіть, я не можу спинити кров. Hey, Ей, подивись на мене. we're gonna be okay. Все буде добре. Yeah, Справді? can't stay here. Тут не можна залишатися. That should be the way to the Це water. мають бути двері до станції очищення води. Це наш вихід. Let's go. Ходімо. Як там паку підказок іде? Вони ніяк не вгамуються. Забирай її. Get her safe. Відведи її в безпечне місце. Біжіть. Негайно. Ого, а ти у нас що таке? I'll keep our friends busy. Я відволічу наших друзів. Ой, пустись мене. Imitate others. Єбать. Ой, зараза. Божки. А, заблокування, до речі, забуваюся. Да все, щось пизда. Боже, что это за анимация? А, треба було, може, гранати використати саме справді. Блін. Телек тільки замінає. Чих, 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 чих. Ой, шикай, не это. Блять. Time to clear out the rest. Зачищи решту. Да куди ти?
какому-ска. Дал бы пернабиться, не ведаю, позайматься справами, пополутать. Куды пайшоў? Так, грызть Леон, грызть Леон. Грызь. I'll get you Я up. витягну тебе, Еміля. Вибратися на поверхню. Має бути спосіб дістатися на поверхню. Так, я на лоток. Мє. Так, все на место. Бля. Вже ж хочеться з гори на кнопку натиснути, притягнути, а там перезапустити. Треба кудись малую висадити. О, светло переливающейся воды отбивается. I'm sorry, I Пробач, я знаю, що боляче. I'm so Мені sorry. так шкода. Сиділа собі там у своєму в этом покої, книгу читала, нікого не чапала. Тут я нічого не зробив, прийшли тут. Потягнули по пригоди, а. Так, щось тут. Угу. Атрымліваецца, у нас арэна для бойкі з гэтым самым, з нашай мадамай. Бо тут святло трэба будзе ўключаць, якое хутчэй за ўсё таймер будзе ўключацца. Dead end. Глухий кут.
Can't let that thing Я не hurt. дозволю цій потворі їй зашкодити. Усе добре, Емілі. Rest here. Ось, відпочинь тут. Here you go. Тримай. I need to keep Я you маю берегти тебе. okay. Гаразд. Медичний ін'єктор. Магнум набоя. Інструкція до люка на даху. Люк на даху керується з панелі ззовні вантажного відсіку. Усунення несправностей. Якщо збої електропостачання тривають, необхідно перезапустити 3 блоки розподілу живлення в ніжній зоні. Це має відновити роботу панелі керування та дозволити відкрити люк. А хіба там уже світанок? Больше тут ніби нічого немає. М, 13 набоїв у мене під магном. Ну що, у нас отримується... Через за все опошний шлях для этой мадамы. Але не докладно, може яшчэ адрадзіцца потым. Ведаем мы тых істот з прыстанку таго деда сёмага, колькі разоў адраджаўся. Відкритий люк на дівчина. Insufficient power. Достатньо енергії. Перезапустіть блоки розподілу живлення на нижньому поверсі. Gotta get the power on. It's my only chance. Ага. А нам еще доведется лифтом користаться и как бы это самое обновлять. Ни холера нам тут магнум подсовывать. Уже 14 нам было. Мадам. Я до вас. Не підходь. Ладно, може ми її просто станемо, а я зараз марную набої на самій справі. То здохнете вже. О, ще магнум. Бля, я надовго кручусь. О, нормально. Не сподобалося їй. Да, уже 8 зосталося, трошечки тут того. Веселився, ще 2.
ж не даремно нам той магнум напої підсовують, або просто все ж таки капстаніть, або все ж таки можна забити. Нема важливо. Lever. Пиво. There has to be one somewhere. Має бути десь тут. Ти зачекає трохи. Тут спочатку. Не бачу нічого. Серйозно? Close one. Only one more. Угу. Тільки де він застався? Хімічна обробка. Туди на опрост. Десь. Дай прессе. А я не туди пішов. Додому ж. Зараз сюди зараз з'явиться. Чи ні? Why is it Чи воно так туго йде? А, отримувати. Power has been Живлення спішно відновлено. I should open the hatch. I need to hurry. Ще коктейльчик Молотова. Один раз набоїв я змарнував неї. Їх всі за все даремно. Больше намагаючись може забіць, коли логіка тут була все ж таки станеть. Ну ладно. We're getting out of here. Get out of the fucking window. Come on. Open. Ну що? Мадама мінус. А чулку? Ні. Finally. Нарешті.
Нарешті. Є щось тебе? Ну, не факт, що є ще не одно. Це ведаємо такое. Проходили. Emily, it's Емілі, це я. Дров консерв, вітанушки. Emily. Емілі? Ні-ні-ні. Oh no! Wake up! Прикинься, ну ж бо. О, ні. Emily! Емілі. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Не може. Угу. 1, 2, 3, 4. Wake up, Emily! Прикинься, Еміля. Ось так, ось сиділа собі книжку читала, ну. 30. Зв'язалась тут з агентками этими і ФБР. Come on! Emily! I failed you. Я підвела тебе. Emily, Еміля, вовсе я. Я тут поруч. you okay? Все добре, все добре. Давай, кусай її. А, я ну перетворилася, ага. Давай на таку ж саму почвару, яка світла боїться. Амаль что? Ебать. Эмили? Эмили? Не. Emily! It's Emily! Боже, якая придурка. Are you kidding me? That's Emily! No, please stop, please! Ну а що мені зробити? Ти на озброю не мог переключити. Не отсунуться нічого. Не глядя, тільки стріляти в той бок. I wanted to Якщо say врятувати її. I don't understand. Ти не розумієш, що... Ні, я б ні за що не втекла без неї. this is all my fault. Це все моя провина. Знову. Look, I get it. Слухай, я розумію, повір, я розумію. But we're still Але ми alive. досі живі. Треба йти далі. Have to keep going. Ні. Grace. Грейс. Другая стадия? Чи яка там? Ну так, другая, подається. Грейс, от такой зброї отмоилась. Ну что ты со своим пукающим пистолетиком теперь будешь робить?
Елпіс уже близько, Грейс. I'd like Я хочу, щоб ти пішла зі мною. Come with you. Піти з тобою? you feel О, ти почуваєшся загубленою. Та це не так. you're exactly where you Ти саме там, де маєш бути. Блять, ось ідіотка, я не можу. Ну все, у нас геймплей виключно з Леона починається. Та ти шо, Вескер, єбанісь. I've been waiting Я for чекав на тебе, Грейс. you, Grace. Who are you? Та ти шо? Старий вже трохи. Ракон Сіті. You're the reason Ти for причина його знищення. but you're also the key. Але також ти ключ до створення дивного нового світу. Дякую за почасний анігілятор. Ти остання деталь. Let us show you Дозволь нам показати твоє істинне призначення. Босі чиї споміни обновляли. Escape the care center. Вернули таки Вескера. Вискса нашего. Данчика. Біркіна. Про Біркіна. Шери. Що її злапає? Так само заражене. Угу. Hey, Гей, перевірка зв'язку. Ти вчасно. Єба. Did you find it? Знайшла щось про Елпіс? Not yet. Поки ні. Nothing on the На surface. серверах ЦРУ та Пентагон нічого. Maybe we need a Можливо, нам потрібен вищий рівень допуску. Я наслав запит, але мені не казали згорнути розслідування. What? Що, чому? Why? They didn't Вони say. не сказали. orders from Накази згори. Look, we don't need Слухай, не треба тобі через це підставлятися, я впораюся сам. We're in Ми в цьому разом, до кінця. Till the end. I've always Я завжди вміла працювати в ціні. Just don't do anything too Тільки risky. не ризикуй дарма, гаразд? me. Я? Ніколи. Never. Лесники дровляны, конечно. Єба. Несеться. I'm gonna find Я Grace. знайду Грейс. She definitely Вона точно якось пов'язана з Елпісом. Ракун Сіті, сюди. Леон. Ракун Сіті. Ну що? Старунок, я думаю, нам повинні показати, просто обов'язані. Город Янотикова. all the road's gone. Що ж, далі дороги немає. To find another way Доведеться шукати обхідний шлях. All right. Гаразд, залишається на тебе. Back to you. I think I found Здається, я знайшла підказку, де вони можуть бути. Бля, я не поспів скрин зробити. Якісь координати на комп'ютері Віктора. Зрозумів, дякую. right in the center. Приміщення в центр Ракун Сіті. Бля, пригожусь, яка. Так, трошки назад відсунемся. Спанч Боб іншою з цукерочками. Блін, тут глибиня різкості потрібна. Де вона? А де? Зняття заднього плану.
Ну. Цукерочки туди. Переднього плану аж ніяк не впливає. Може присісти треба було. Так. Вже в місці. Тільки ще трошки. Not this way. Дай ти пофоткай. Замахався. Так, один скриншотик. Не, что неверно. А можно тут день? Так, рамки. Не можно. Так, шарутники. Ой, эту шарлованку я ему не переналил. Гранаты маем. Газета про інцидент у Ракун Сіті. Негайно евакуюйтеся. Якщо ви перебуваєте в Ракун Сіті, закликаю вас негайно евакуюватися. Тікайте, якщо можете. Якщо ви не можете виїхати, прямуйте до відділку поліції, найближчої громадянської установи, куди завгодно. Озброюйтесь та ховайтеся в найближчій міцній будівлі. Це, мабуть, останній випуск нашої газети, а я останній репортер Raccoon Times. Дякуємо вам, любі читачі, за вашу підтримку протягом усіх цих років. Закликаю вас ще раз, тікайте, знайдіть безпечне місце, виживіть. Стоп. Гарний кадр. Присесть, блять. Приехал пофоткать. Турист просто. Для вон турист. Амбрелла. Ма пригожа. Ви не бачили мого сина? Так, увоход у метро. Або тут щось може бути. It's like time Тут stopped. ніби час зупинився. Not for umbrella. Якби не Umbrella, це було б звичайне місце. Yeah. Так, тепер тут лише попіл і спогади. Ні, у метро потрапить нельга. Бля, так само гарний кадр.
А, это передний план, я думаю. Ни хера не изменяется. Бляха. Зупиніться мене. Собрався пофоткать. Потрібен еще клиент, да. Окей. Так, медичний ін'єктор. Ключики от номеров. Листи. Широти. Від Меріл Матусі. Матусі, доброго ранку, Сонько. Не гнівайся, але я вирішила, що піду шукати татка сама. Мені нудно сидіти всередині. Люди не випускають нас, навіть коли ми дуже-дуже просимо. Але нічого, я маленька і можу пролізти крізь паркан. Спершу я подивлюся на заправці. Татка дуже любить тамтешні цукерки. Може він зупинився, щоб купити їх. Я люблю тебе, матусю. До скорої зустрічі, Меріл. Мінус когось дешка. Брухт. А навіщо мені брухт? Він може створити щось? Бля, неужели за грейс все скончилось? Ну, отримується порох потрібне і брухт. Паутіння шмат. Не доволі пустого. Угу. Очманіти. Добре, що Фоксі спить.
Робимо запис. Ну запис і так робиться. Ладно, мені віддавочно тякати треба. Більше не час бойки. Раз, що тепер? Ну, пошукаємо хутенько лут і далі поїдемо. Що ще? Може бути ляво на твоїм міркуванні. О, так, для пистолета. Не попало. О, маленькие пушки. Там мне пистолетные дали набоя. Еба. Конечно, можно было гранату, может, лепее выкрасить. Упс. Один набой остался. Real fast, you know that. Ну все, бойка почалася. Guess I gotta squash you. Может, с тобой прощают. Блять, Лявон, просто стих мне своими жартами. Ну там граната выбухала, мне цікаво. Блять. Лох на деде. Еба. Трошаила, да крошаила. You're real fast, you know that. Опа. Guess I gotta squash you. А, бачу, ага. Where are you? Haven't you had enough? Ти все ще мало, у мене немає часу на знищення шкільників. Упс, не потрапив. Я набої не забрав, куди ти мене потягнув, козліна. Бля, зараз старі не полетів.
Гранату туди. Oh, I miss our Raccoon City hospitality. Я не ведаю, як слушно прочитати нік. Валік, напевно. Валік Джа. Дякую за фоллоу. Спрашаємо, танчики. Танки. Так. Шо, лучше себе ее? Блин, там набои были у скриньки, я не залутал. Лера. Ну лишь по набоях все благо. Ми. Пьяночку давно не было. Великий жах. Великий жах. Великий жах, що не забрав набой. Що, ніхера більш нема? Ніякого луту, нічого. Ех. Дякую за появушку, анігілятор. Для меня это наибольший жах. Ох, ти ж йома. Блях, ну я ще кадр зроблю зараз. Okay, Sherry. Раз, Шері, я вперся в барикаду. Looks like someone Схоже, else was хтось побивав тут раніше. planning on. І вони планували прорвати зсередину. No way around. Знаєш обхідний шлях? Тебе там чують у вуглі? Інженерний корпус армії звів її, щоб ізолювати місто. Вона тягнеться на милі. Guess the only way. Схоже, єдиний шлях на пролом. Що, вибуховку знести? А это, до речі, Сі-4 і есть. Если мы захопим свет, то все, абсолютно все будут есть драники, когда будет драничный авторг. Жорст. Але, ну... Дотична драника ухваляю. Так, ти мені треба запальник некий, то что? Що боюсь натискати? А, детонатора немає. Ну ось. Блін, стільки простори, куди йти, я розгубився. Треба потратити. Бляха, прихожих капець. Я дурею. Да надолго. Не знаю. Ще ж проходженням побачимо. Як воно виглядає в 4К. Whose camp is this? Чий це табір? Шукайте табір 0 з 2. Подмишка, це ключ. Ну, 4К, конечно, обсталювання добре треба. Немає живлення.
Накази для інженерного корпусу. Для детонатора потрібні 3 деталі. Приймач сигналів, східна точка. Розподільник, середня точка. Реле, західна точка. Негайно знайдіть їх. У нас обмаль часу. За будь-яку ціну уникайте контакту з інфікованими. У разі неминучого зіткнення, розправляйтеся з ними швидко. Доповідайте про ситуацію кожні 30 хвилин. Диспач, приміснув. Добренько, добренько. Добраніч. Дякую, що діяв. Ну, побачить. О, набої. Боже, вялізна така скриня і просто там 2 пакунки набоїв. Як? Sure, there's an old Шері, тут старий табір BCAA. Тут все розгромлено. Looks like they left. Виглядає так, ніби вони пішли звідси. Що BCAA робили в Raccoon City? Interesting. Цікаво. What is it? Що там? The computer's not Комп'ютер on. не заблоковано. They were І also вони теж прямували до центру Raccoon City. Interesting. Цікаво. That reminds До me. речі, I dug a я little копнула трохи глибше в базі даних Пентагону і помітила, something. де чого бракує. Чого саме? There's no record. Немає записів про тих, хто віддав наказ про ракетний удар по Raccoon City. Ой. Well, if not them, then Ну якщо не вони, то хто? Ага. А випку заклеїсь? Ні. Але він спровокував тривогу. Схоже, твоя кампанія зі стрімування ВБО не спрацювала, Зена. Тоді залишається справа на тебе. Зена? Хіба не Вескер? В сенсі? Ну, конечно, ее не то, как выкопаны, но типовые окуляры, шошка такая уже больше постаревшая некий ніби. Зена. Які Зена? Я ну то чую. Енотика. А не можу вище поглядеть. Йо, знаєш, мать. Не працює. Потрібен ключ, щоб відімкнути. I should check the Варто camp. ще глянути табір. А що ти ще хочеш знайти тут? А, тактичний відстежувач. Пристрій для запису бойових даних. Кредити за вбитих ворогів можна витрачати біля скрині постачання. Чого, блядь? Тактичний трекер записує ваші бойові дані в реальному часі. Що більше ворогів ви знищите, то більше кредитів отримаєте. Кредити можна витрачати на придбання бляха предметів, зброї чи покращення біля скрині постачання. Хуя собі. Бронекамізелька 8000. Розширення кейсу. Глушник на пістолет. Шротник могутний. Это что за срань? Легкий компактний пістолет-кулемет із полімерною рамкою. Полімерною. Має високу скорострільність і завдає значної шкоди. Встановіть приклад для підвищення точності. Хуя собі. Ага, тут ще можна продавати щось.
Ну, я так разумею, інший бок нам усё одно давядзецца даследаваць, таму можам спакойна сюды ісці. Ой, я так адчуваю, той улічваючы, якія тут паляпшэнні пачаліся ў Леона, вось гэта ўсё. Всё, рэшта гульні выключна Леон. І той Грейс амаль што і не было. Ай, порох малыя. Ще буде? Ну, добре, коли так. Ну, просто для того, что адусюль гэта Лявон, ўсё атрымліваецца у іх, што Resident of Leon, хутчэй, я не видел. Зраблю набоі. Сходы разбораныя. Strange. Дивно. Де ж усі тіла? Ну, жерла павучих, ну шо. Есть щось ж треба. Ага, ось тіли знайшлися. Еба. Хуёво. Блин, я еще и кривые косы. Хорош. Ой, давайте-ка сюда гранатку, да? Что? Да ё-моё. Уже 4500 не збирав, ні халери сьогодні. Ти ж блокував зараз, алло. Ніби натиснув пробіл. Куди закопуємося? Що робиш? А, і він розкопує ще одного. Ежика. Урок малый. Она будет гвинтивка. Что тут може еще ее? Кнопочка некая. Травичка.
Ні, подалося. Ніби там гук єнота. Так, а як би мені до скрині туди потрапити? Вгору. Там скриню побачу. Що втримлюється по верхніх полішках, будемо зараз пересовуватися. Тут у нас тупик. Чи як? Ну так. Ну все тогда. Опускаем скриню, заползаем вгору. Busted. Зламано, доведеться збити пострілом. Окей. Ну що ж ти заскокнути туди не можеш? А сюди? Ай, там скриня лежить, лявон, ну ёперная ж мать. Травичку поеднаем. Ой, від гранату чекай. Ну і там полежи. Ти як откуль щось ти викопав? Викопінь ти. Викопанись. Що тобі дозволяєш, блядь? Я ж б'ю, а я в этот час так само это робить. Ой-ой-ой-ой-ой, болюча. Ладно, я не только в этой хуйне кидается. Что логично самое справа. Ворог. Ой, а я думал, я на вниз полетит. Лишний инъектор. Что травичка? Время меня больше не покоить, як туди потрапить. На ту участку. Ідуть треки. А, четвертий Ще довго будеш грати з холера. нього. А я? Йорк. Холера як. Ну, а тут соскокнуть не може. Боже, яким без допоможне. О, ну хоть тут соскокну. Там хтось дихає.
Да ось ніяк до той скрині да. Потрапить хочу. В этой бок. Не дають. Это ідіот перескочить не може. Скокать заборонено у угольня. Ну, ось і я не могу. Ага, ось тут треба було соскокати. Діди, хера собі. Качроти набої, непогано. До пістолету набої. Ну и плюс поинты забитых ЖЛЖК. Не бойся. Что там развитие было? Ракун Сіті – місто на середньому заході, оточене мальовничою природою. Спочатку до середини 90-х років фармацевтичний гігант корпорація Umbrella інвестував значні кошти в його розвиток. Однак у вересні 1998 року з підземної лабораторії Umbrella стався витік вірусу, що спричинило епідемію в усьому місті. 1 жовтня уряд США визнав серйозні ситуації та наказав провести повне знищення міста. Ракун Сіті стерли з лиця землі, і воно досі залишається заблокованим. Корпорацію Umbrella заснували у 1968 році 3 людей, одним з яких був Озвел Е. Спенсер. Прилюдно це була успішна міжнародна корпорація, але за ширмою приховувалося кубло незаконних досліджень, зокрема розробка Т-віруса. Сумнозвісна катастрофа 1998 року, відома як тепер як інцидент у Ракун Сіті, відкрила їхні злодіяння. І викрили їхні злодіяння. Umbrella постала перед судом і врешті припинила свою діяльність у 2004 році після оголошення очільником Umbrella. Його видатні управлінські навички допомогли компанії стати великою корпорацією. Проте його справжнє обличчя було монструозним. Він неодноразово проводив нелюдські випробування для просування своїх незаконних вірусних досліджень. Спенсер був егоїстичним та безжальним на шляху до своїх амбіцій. Вважається, що він навіть позбувся інших засновників Umbrella. Ну, читаємо по можливості. Ну, все одно тут нічого я нового не сказали. Это и так все видать. Яке незручно все падає. Десять тысяч поинтов. Ключ від апартаментів Сідарбрук. Bad news. Ой, не він шерить, це місто кишить зомбі. With zombies. What? Що? Це неможливо, їх всіх мало знищити ракета. Yeah. Ага, мало.
О магад, як пригожа. Не подорожуємо, але новими краєвидами милуємося, но... Таке. Не струмлено хоча за все. Ага. Має живлення. Старило може запрацювати, якщо є пальне. Дістати пальне. Решение дома. Дід. Десь тут має бути деталь для детонатора. Просто дід ніякий вже. Крахтіть! По драбині залізти не може. Жорсть. Які докази вам ще треба, що Лявону пора на пенсію? Капкоми. Ай. Розподільник. Деталь для детонатора розподіляє сигнали та живлення між детонатором і підривником. Шері, знайшов розподільник. Ще 2 деталі, я зможу змайструвати детонатор для цієї брами. Great. Чудово, бачиш ще щось зі своєї позиції? Ще один табір BCA, там має бути приймач сигналу. Один строк. Як по мені, це все сильно нав'язано соцмережами, типу, це так круто подорожувати, але як по мені, на всі країни дивитися цікаво, без хорошої компанії взагалі не цікаво подорожувати. Ну, по-доброму, не, ну, комусь подобається подобне життя, і без всіляких соцмереж, соціальних сеток, и без того, до этого ж до интернета люди подорожничали, глядели что-то, каялись. Вообще это уже больше особисты вустники. И шо тут? Заправка-то где там зник с цукерками. Мужичок. Без ніяк соцмереж можна їздити без меж. Поет? Нічого, снайпер. Вон, не подсказка была. Все, совершенно. Relays over there. Реле он там. Весела буде прогулянка. Я цілком тебе розумію, Спанч Боб. Я сам лінивий дупа. Мої координати тих деталей, я йду забирати їх. Okay. Ок, я тим часом шукаю інформацію про BCA. Мені самого з хати хер прогониш. У краму уже подороже і то.
Ціле подорожжя. Да, бранж аннигилятор. Якщо БО. Бачить, да, помочення. А ці скидав хтось лямку? Чи була тут кров? Убито 20, здесь 10 тисяч маємо. Пу-пу-пу. Камізельку можемо набити. Значно знижує отримувану шкоду, ефективно проти вибухів та пострілів, втрачає ефективність, коли міцність падає до нуля. Можна відремонтувати біля скрині постачання. Угу. У неї можливість взагалі перебиратися кожен місяць в нову країну або жити на дві локації. Але, як по мені, це сильно переоцінено, особливо в інстаграмі. Ну, так. Ти тільки уладкуєшся, ось це все. Тільки вже щось зручно я вже кудись приїжджаю. Та ну його нахер. А інші просто сидять на шмаданах там. Нік, вандрують. Так, можна глушник набити. Глушник. А, это именно это пистолет сам, это не модификация. И расширение кейса. Бля. Дякую. Я сам раніше дивився і пускав слину, коли з'явилися гроші і спробував, зрозумів, що це не для мене. Дякую, Спанбок. Ну ось, ну принаймні спробував. Хто підібрав країну під свій смак, тому подорожувати не дуже охота. Ну тим більше. Тим більше. Так, ну мы досі не засилковали. Мы засилковали его. Это не янот. Тут не янот я шоу, это одосвітлення. Шум статичний. До заправки то ніяк потрапити треба. Давайте той бок все-таки зганяємо. Ага, зганяв. А нет, тут же ж есть спуск. Угу, ладно, нема. Замкнено з іншого боку. Окей. Я ж ключов ніяких не отримав, подається. Это же пистолет у нас на ціні? А не, ён горш по эмоции. Чакай, я ж могу брелок его снять.
з іншого боку. А що, куди мені тоді? Ні, ну ось зараз звучить як кіно. А вон я. Це ж таки може і не чулося. Окей. Тут зачинено. О, багажник можна глядеть. Набор для гвинтівки. Отрымливается, и не змарновал на вот. Уплюся трошки. На один набойчик. Треба, до речі, що пістолет буде рознобити, як потім кудись скласти. Так куди мені податься? Так не, зачинено. У меня нема ключу. И тут нема ключу, я не разумею. А, ось. Ось где-то. Ну так, будем шукать. И что это такое? Ёбаный свет, чат. У меня монитор сдох. Другие. Пиздаш. Я покуль не бачу, що у чаті. Я зараз у ТГ скину. Так, раптом він просто взяв, змінив ось на гэта. Зараз. Пиздец. Зараз я буду з гульнявого початку гляжу. Ну, годов 5-6 може. Пиздец. Боже, сам себе чув. Блок живлення. Ні, я скинув у ТГ, можеш поглядіти в ТГ, як воно зараз виглядає. На кнопку не реагує. Бляха, ну не було суму, ну що почалось-то, ну. Ой, пойду на
молоток и это... Спробую его переключить. Просто АБС-ку там не бачу, ніхера там не бачу.
Ну капец. Выключил, включил з розетки, почекав, може там охолодиться, ні. Як матриця. Можливо. Пиздец. Ось вам і Samsung. Ось просто раптом узяв і все, і він переключився ось в таку херню. Samsung. Пиздец, это так незручно. Якого хера? Я його набив десь перед вийстям Кіберпанк, подається. Коли там Кіберпанк виходить? Моргав як гімно. Ні, ну это не веду. Добре, що працював, ніяких нарікань. А тут ось такое. Теж бувало якісь артефакти. Не, і он якраз уже давно то подлучене. Здоровки, Влад. Я не ведаю, він просто узяв один момент і ось таку херню видав, і все. І ось тепер так. Пиздец, блядь. Не, 23 з половою. Ну, я навіть меню не видає. Коли б гэта быў нейкі пашкоджаны сігнал, я б меню побачив, коли б ти натискав кнопку. Так, у меня буде 23 з половою. Пизда. Давайте спробуем уже отлучить монитор от ноута зараз. Отлучить сілкування. І він зараз не по всьому екрану видає эту херню.
Ну, як сказать. Не, сетка есть, меню нема. Я зараз зліва куту щось показується. Ага. Змістилось. Ну, короче, там, де звичайно було то, що підлучити монітор до комп'ютеру. Я ну гуляла по монітору, там така крапка. Ну, не крапка, а там щось на кшталт прицела з підписом. Ой, зараз я ну просто горизонтальною полосою. Ой, вертикальною полосою гуляю. Ну, не зовсім. Зараз. Там то ТГ. Ну так, боюсь, гэта матрица. Блять, а яе хера дармантуеш, прасцей на выкуп набыць. Або можа там працэсар, які ёбу даў будаваны, то што? Пиздец. Ось просто з ніхуя я сидзеў сабе гуляў супакойна, яго не чапаў я ж ніяк, ён просто ўзяў і ўсё. Ну так. Пизда, блядь. Ну я ад Samsung такога не чакаў увогуле. Здурить можна, бляха. Ён уже, напэўна, з вырабніцтва даўно зняты, гарантыі тым больш уже даўным-даўно няма. Мы ж кажу, калі толькі кіберпанк выходзіў, я щось тады яго набыў. Я думав, Samsung не... Ну, я так само. Я вже бачив не один Samsung, і біда завжди була. Я думав, що нормальна фірма. Та ніби ні. Ну, він не артефачив нічого такого не відбувалося. Ёперный свет. Ну, зняти з продажу.
Просто здурить можно. Ой, божечки. І колькі зараз Монік каштує? Нікі Лайм я бачу 285 рублёў. З тымі ж характарыстыкамі нават вертовка трошки поболей. Ось нормальний Монік у мене був LG, нічого поганого не скажу. О, ти навіть на лайнери пошукав, не халер собі. Зараз. $344. Ну, это 27 цалів. Мені тут і не 27 аж ніяк не стане, конечно. А вон 23,8 есть, 300, 282 навіть рублей есть. Ты не загнутый. Загнутый рандом. LG, конечно. А это що за матриця, до речі? ІПС-ка. Так, мені подобається. Ну, мне просто подобається такое. До того ж яны ў мяне тут размешчаныя, калі ты бачыў, там я раней у ТВ скідаў, дзесь на папярэднім тыдні, калі вось усё гэта абсталяванне падлучаў, як яно выглядае, яно ж у мяне пад узе ўсё расстаўлена. Яно якраз таки лепш за ўсё. Ну, ось я бачу нейкі Лайм. Там онлайнеры, але я не бачу, как... А, ну я справді трошки вигнута. Бляха, у яго такие херовые ножки, яны мне будуть вставать як срака просто. А задняя панель увогуле жахліва виглядає. Треба тримати моніторів, тоді буде набагато більше місця і можна буде 27 вмістити. Ну, яны уже далі будуть. Та бляха, это все дорого. Ну за що? Так проблеми з рахунками, яшчэ там нейка, і ось. Яшчэ говна тут навалила мне. Нейкая фирма Дахуа зовется. Дахуа. Что не бачу такое. Будуть подали. Но... Просто хули он сдох. А ось мой Тил Гейминг, подається, досі продається. Ну, ніби так. Ніби яно. Основні які. Ну, спочатку був Samsung, до речі, гэты. До гэтага у мяне было щось там Судношні баков 5х4, я навіть не пам'ятаю, що там було, мастер який-нибудь, щось таке. А так у мене там ось зараз. Боже, де моє? Основне, з якого я гуляю, ось гэта у мене. Зараз на що наглянеш, це не дешево із техніки, що було норм якості. Ну так. Ой, бля.
однакова картинка була. Ну, так у мене прям аднолькавы, конечно, не было ў параўнанні з Samsung. Ну, прынамсі, яны хоць прыкладная дыяганаль, прыкладная па вышыні размешчаныя. Ну, трошачкі, можа, па колеру адрознівалася. А так нормально ўсё было. Герцоўка аднолькавая. Ай, ёбаны свет. Ну, выкладку я пакінуў, канешне, на то, як ты скінуў, там зніжка яшчэ 282 рубля. Але які сэнс? Дзе мне грошы на гэта ўсё ўзяць? Рахункі наступны месяц зараз будуць, а я ябаў проста ўсё. Не ведаю, завтра тады што на днях пастаўлю кудысь у скрыню, не ведаю. Яго ж нават і на запчасткі нікому не трэба, я думаю, што там з тых запчастак? Выкідваць, што? Атрымліваецца, цяпер будзе справа ў мяне ноут стаяць. Зноў 2 манітора. Божа, а так кайфово было з 3. Можна з різною герцовку і з різним типом походу дисплея, чи як там він там. Ще й формат трошки інший, все норм. Ну, ось, коли я ось гэты Тюв геймінг свой набываў спачатку, ну, другім, але ў якасці асноўнага хацеў яго паставіць, мне ж там асобная прыгода была з ім. Спачатку было 7 бітых пікселяў ці щось такое, панёс на замену. Ось, другі раз матрыца была не праклееная. Яна адставала, там з гары прасвечвала падсветка тая. Думаў, можа звярнуцца да нейкай майстэрні, там щось праклеілі. Але ў выніку ўсё адно была замена, блядь. Ай, боже. Теж 2 моники і ну, третій дуже зручно. Ну. А зараз я ось вимушений поворочувати голову. Для того ж, усё ж таки, цаля у ноуті менш значно. То бок я по памерах той час зараз дробненькі. Я нават калі гэтае самае буду гуляць, ўжо не буду бачыць краем вока, што гэтае самае щось паведамленне ў чаце. Звернешся по якісь малові проблемці, вони можуть ще більше напортачитися. Угу. Ну так. Все так. 282 рублі. Що тут по курсі у нас? І гэта яшчэ пакуль зніжкі. Ну, ну, до речі, $97. LG той, які ти скидав. Бляха, ну не богнуть ніхера, конечно. І матриці іншого типу. Воно, напевно, буде, не ведаю, чи яскраві, чи... Ну, з іншого у IPS же ж добрий кут огляду, ніби, не? Тобто, коли там під умовно 60 градусів глядеть, там виява не буде темнее. Я поки з 2 моніками, у мене просто третій не влазить, хіба що рільності не вішать. Гарний кут, дуже зручно для тексту. Ага. Але чорний колір у порівнянні з VH-ками там усрати, накольки я веду.
Пиздец. Ну, для чата це краще рішення. Угу. На IPS. Ага. Ну, у меня обидві Вшки. Обидва. Я, до речі, не ведаю, напевно, AMOLED на ноуті чи ні? Бо 360 Гц. Другий IPS, я туди текст виводжу. Угу. Все видно. Угу. Мне, бляха, ой. Що, робіть збор на мнемонік, чи що? Бляха, да просто як виживають тепер. Просто у мене за електричність рахунки якби йобнути, а тут ще і на монік марнувати гроші. Я не кажу там за інші пришпіли. Ай, блядь. Просто прибейте меня. Ну что за хуйня? Вось и что за робить? Выкидывать? Что? Бля. Ой. Так. Ты в укладке подошнял, подается. Киты? Я свій старий до сих пір не викинув і теж не знаю, що робити. А що, у тебе так само її над'їхав, чи що? О, ручна граната. Блін, як же ж незручно тепер сачити за усією этой сракой. За тим, як код поводиться, не помоніториш тепер графіки. Ай, блядь. Ёбаный свет. О, сюди ніби можна зайти. Ладно, перемішу туди завтра на правий бок. Ну. Просторы больше будет. Ближе и подсуну я вот, что. Але подставка, конечно, не такая. Не, як я тепер там, тепер диванок над миші розміщу. Замкнено з іншого боку. А тут кудись залізти можна. Просто у мене від'їхав, просто потушився, скоріше все через світло. Може теоретично можна придумати якийсь прикол з старим моніком. А може там просто блок сілкування замінити, ні? Порох великий. Так, ну його, напевно, можна під магном використати. А ось, до речі, є ще мав. Якого хуя я доїхав? Я не уявляю. Стоп! А Грейс передала без набоїв это магнум? Лул. А там уже ж ще десь 3 набої було. Я пернабил, блядь, идиотина! Боже. О, то рушняк некий. Так не слышно, справа теперь темно.
Приховані вбивства. Я ночка чую, до речі. Модуль відстеження звичайний. Пристрій з записаними бойовими даними. Їх можна міняти на кредити для скрині постачання. О. 1200 очков. А ось і воно, до речі. Ой, жах. Ні, він типу показує, що врублене, але екран чорний, типу лампочка горить. Ну, а кабель може себе, який до комп'ютеру йде. А меню не того. Може підсвітка йобнула? Так розумію, тим, хто на 3 моніках, так само складно, як і тим, хто з 2 моніків на 1. Я одразу зрозумів, що я будь-де відкопаю гроші, але не буде з одним моніком. Тому давно він відлетів, я вже його замінив. Десь півроку тому. Зрозумів. Так, може у шапках щось є. Я вибачаюся, зараз можу гучно повідомлення реагувати. Мені добре бачно мені. Просто мені з лівого боку є ще мікрофон. Трошки зор перекриє. Ну, давай так само покрадемось. Але я, напевно, почую розводу нас. Не почув. Він там вживано, тому так сильно обідно було. Ну, мой 6 годов тарабанило. Ці 7, я не знаю. Але поза гарантії, відомо ж. Ну, як завсюди, це все буває. Місця зберігання батареї. Усьому персоналу, коли розрядиться акумулятор, вам доведеться взяти новий або на очисній станції, або в підземному паркінгу. Очисні станції, підземний паркінг. Є батарея. Ну, зато ти його не так отримується, не задорого взяв. Тепер же не. До речі, можна поглядіти, справді був варіант, може там тоні є. Щось подобне. Забився за тарифку, але ну то такое, тоді, конечно, ніякої гарантії, нічого такого. Порох великий. Ну, брух треба. Безсілковане гніздо. Гніздо для руки. Окей. Замкнено з іншого боку. Єбать! Ё-моё, Спанч Боб!
Здурніть можна. Просто здурніть. Дякую велике. Ошалеть. Дякую. Ошалеть. Дякую, ё-моё. Дякую, Боже. О. Боже, Спанч Боб. Я просто слов не маю. Просто здурніть можна. Дякую величне. Спанч Боб, дякую величне, божечки, дякую. Здурніть можна, дякую величне за підтримку. Ну все, тоді я сьогодні тоді буду виводити і одразу замовляти. Там книжки дійничають. Дякую, божечки. Ось LG тоді і набудем. Ой, божечки. Мяу. Я не ведаю, могу цукерками засыпать, могу это самое, там, гульню якою замовиш. Ну так. Так, я може зараз тоді на вивод і поставлю, бо щось донатик апошнім часом вивод і того з його довгий став. Божечки. Дякую ще раз. А, чекай, мені ж треба VPN, PNR. Ладно, може після стриму, напевно. Бо там процедура. І так, сьогодні, що ми граємо. Добре, дякую величне. Ну, коли що, боже, у тебе там карт-бланш на замовлення. Дякую велике ще раз.
Так, з обновочкою отримлюється. Так, уже. Там з гэтым усім. Там же ж просто як ну там завет там на донатику я забывся. А, плата послуг, во. Ось там просто ПНР треба зайти, там те саме. Платить, ну там нічого такого страшного. Ось, і поставить на вивод. Щось я не розумію, що вони там опушним часом затримлюють. Звичайно, воно їм гнєнно приходило, ну нічого, 2-3 годинки почекати. Замовить можно и ранее, все одно там навряд в этот день доставить. День там так посидим, а потом зато уже будем. Ё-моё. До речі, можна і PS-ку буде поставити як основний, як варіант. А Asus мой взять это самое. Бок зместить и на им уже ABS-ка. А тут у меня будет отрывать 165 Гц. А, нет, чекай, 144. Что это? Так. 144 же он подается. 165. Сколько он там? Макс частота оновлення в режимі OS 144 Гц. А что еще за режим OS? По умолчанию 120. Ладно, я разберусь, короче. Ну, кажется, что он добрый, тогда я его... Окей. А мене IPS як основний, но я на супер вибагливий, але мені все норм кольорами. Угу. Добре. Так, я вже забився, що кого куди. Давайте тоді все ж таки это... Соскокувався ніби. Сюди ж ключ треба, який гайковий. А у мене такое є? Там вентиль є, може їм підійде. Дякую, що раз велізний спанфу. А, ну ось вентиль. А я вчора телефон замовив, розсрочку, завтра приїде. О, віншую. А що за їм? О, порушняк. Ой-ой-ой. А. Добивать не треба. А, і гити від'їхав. Цікаво. Дуже цікаво. Xiaomi Redmi Note 14. О, так. И они переутворяются, ёбаный свет. Ага, не хапила. Бляха. О-о-о-о-о. Так, Xiaomi Redmi Note 14 5G Lavender Purple. О, ружовий навод. Ось така об'ява. Ніж звичайна версія. Ага. Ще на PC. Нормально. А що за запрос там стоїть? Я ввогуле взяв саме тану розсрочку, коли здох мой. Там так само дисплей того
Зусім ёбнул. 15 сил у меня. Простенькие. Так, дай месяца. Ага. 725. 725 ультра. До 2,5. Ну там же, звичайно, 4 ядри йдуть те саме. На повній частоті, а решту вже. Ой, тернабіть-то треба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А лявунчик, ты вмер. Ну, так якось. Кажуть, із бюджетників один з самих непоганих. Угу. Ну, мені подається так само МТК на это, ну щось попростей. Я більш-менш по Snapdragon лінійку розумію, а що там по решті, я вже не зовсім. Там уявляю. Так, по Жадану, конечно, того отстреливать. Же уже коней по особку. Зомбариків звичайних, але навряд чи тримається. Може там хутко і літали. Ай! А дед-то дохленький. Ля вон той. Добити його. Дякую, дякую, ще раз. Я дочу. Якщо скоро буде жопа по енергії, то треба хоч з норм телефоном жити. Ну так, до речі. До речі, ж той, що я взяв там Танік 15 сил, як батарея, справді добра. В порівнянні. Блять, ну що за здек-то, ну? Я тут ему открою, а он мне это робить неприемные справы. Ой-ой-ой. Дай прости, коли ласка. А пизда. А пизда! Еще жерли. Еще раз. $15 коштує нехило? Цікаво чому. Якісь фільми дивитися. Ну ось то ж саме. Тримлюється що? ТГ мені треба і так, щось там поглядеть. Ну що? А гульні то такое. Мені, конечно, там є некая мобільне інтерчення, в яку я заходжу періодично. Коли не забуваюся, бо ось коли те саме обсталювання прийшло. Я тоді трошки те саме забувся за ту гульню. Цікаво, чому з 15 дорогі. Аж доволі слабенький, то я вже вирішив краще пожру макарони покраще. Ну так, так. Бо тут я відчуваю, як іншим часом YouTube тупить. Всяке таке. Так, берись, котов. Розець Xiaomi Redmi 15C 8 256
Midnight Black коштує 9к. Найкраще у цьому і коштує мені 9600. І до речі, для зауваги, GTA 8 ГБ там не сапраўднае. Там ідзе 4, а 4 ідзе як файл помповки. Це класика Xiaomi. Ну, ранее подобного не бачу. Боже, як каси з гэтай баванки. Так, зараз один повстання. Да. Куди ти мене жреш? Курва. Ой, это граната. Не треба. Честь не 8 будешь. Ну, это будет добро. Готовые. Боже, и 6 дідей некий приперся. А, не поспею до его добегши. А, я жду. Жена выстрела. Боль вимочівка. Пороховики. Модуль відстежень 4200. Нормально. Перше за свої гроші ти ж Xiaomi купував живучий телефон? Ні, ну так... Все ж таки... Примовка те саме топ за свої гроші недаремно гучала. Той, який у мене довго був, це був Покафон, який так само те саме від Xiaomi і пайшов. Я не що, просто потім особний бренд зробили. Просто такі подрізані флагмани, які поставили таку собі камеру, але на той момент там топовий процесор був. І, до речі, у порівнянні з гэтым 15C, який у мене зараз, і з тим Poco самим першим Покафоном, яно Покафончик гэты 15 досі робить, так кажучи. А там же ж, подається, 4 ГБ оперативи було. Ті 6, а може 6. Ну, але сапраўдна. Ну, карацей, там усё значно хутчэй працавала. Може через те, що він новий, зроблений з нових якихось більш дорожчих компонентів. Redmi 9 332. Ого. Не, ну колись у мене був Redmi 5. Ще ніякий Huawei був, пам'ятаю. Це навіть теж смартфонів. Huawei там щось... Еще до того Xiaomi был. Huawei Honor там некий из самых... Ну, один из первых. Там, не ведаю. Ну, еще задолго до того, как почали Huawei блоковать. По поводу гугловских сервисов. А до этого там Nokia N72, Control MPX, Siemens S45. До речі, я вилучаюсь, у мене ніколи не було... Чекай, як він там називався? Sony Ericsson K750i.
я дуже задоволений, років 6 проходив. Але він просто старий, вже і батарея стала не тримати ніфіга. А так, якісний телефон, там бачиш, за свої гроші був. Ну я б, може, зі своїм би першим покафоном, який 6 годов більше. Ні, чекай. Я в 18-м году його набув, йому году 8 було. Я б далі ходив, каб однойче не бахнув дисплей впершыню ў житті, потім не замяніў яго на нейкі, які быў херово проклеены, які потім пачаў адыходзіць, і пачаліся фантомныя націсканні. І ў адзін з гэтых момантаў, калі прастукваў, трошечки адсунуўшы дысплей ад рамкі, ён у выніку не луснуў. Щось не хочу я надіяти. Баригати. Треба було, до речі, його діду яку кинути. Я його, кстати, колись втопив в унітазі, і він вижив. Не, ну так базові ахови ёсць ад води у більшості телефонів зараз. Це коли ще той Honor у мене був. Гэта яшчэ не так часто сустракалася, а я браў якраз таки з гэтай мэтой, яка была ахова. Мне так супакойней было. Ну, дарэчы, з першага трапляння, а не стрэлу. Ад'ехаў з амбарак. Sony Ericsson K800. К800, нават не К850, а я нават хваю, що там за К800. Ой, чекай, К750, я переблитав. Ага. Ну, адрознюється, конечно, 750 трошки. Але легендик. В любому випадку. Після ў часы, калі там Вінам быў, я карыстаўся зусім іншай па аплікацыі, я трошки вылучаюся ў неяк у гэтым самым. У сэнсе... Не ведаю, хайповых рэчаў, ці што? Карыстаўся Jet Audio. Дарэчы, я бачыў не так даўно навіну, што Вінам умоўна вяртаецца, бо хочуць зрабіць лайв-сервіс па тыпу спотіка на базе Вінам. Ну, дакладней, ад стваральнікаў Вінампу. Вось. Щось такое. Ага. Чи були тоді норма захисту від води? Ну, не завсёди. Моделі, конечно, для этого. Ну, Вінам. Виявляєш? SpongeBob. Мені потрібно якесь місце, щоб прибратися туди. Будь замість спотіку. А що він туди соскокнуть не може, боже? Ляван. Учися чомусь. Ой, бачу, там скриня. Так, ну добре. Давайте глядеть. Где я шо упустил? А гэта... Чакай. А як не туди? Гэта ж мы мост адсовываем сюда якраз. Я не докрутил, вось чаму. Але ж там же скрині были, яны побьются зараз. Ці не? А не побьются.
Так, набой до гвинтівки, до пістолета. Перестановимо, виходить, і нам. Ну, замість путіку. Вони то хочуть, тільки треба знайти інвесторів на це все. Ну, і вони ніби з кимсь там групувалися, подається, у той новині. Бо я бачу. Щось на кшталт. Можливо, тут якраз таки інвесторів є, да. Побачимо. Побачимо. Так, батарея стара і явно батарея. Сподіваємося, у ній ще лишився заряд. Угу. Это там, где было замкнено. Там по колу прийшли. Але ж я одну батарею знайшов. Боже, я почув лук, почав вправо глядеть. За звичкою. О, Влад, він щось з кіришками? Так. А, сюди вентиль треба принести, во. Треба вентиль взять. Где там спуск? По колу гоняють. Ну что, побегаем. А я не можу його забрати. Мeh. Скам. Так що так, вже така нетерплячка, то коли купляєш собі щось нове, хочеш, щоб одразу приїхало. Додому. Додому. Скоріше у нас за обслуговуванням лежив все норм. Ну, побачимо. В випадку крама повинна забезпечити там гарантія. Так, каналізаційний комплекс. А, тут драбина ніяка була. Але ж мені той самий один тут ніяк не допоможе, напевно. Немає живлення. А забрать я его не могу. Окей. Ой, а темный я? Я ж мог атаковать, но вот что я стреляю вдали. Так, ну в этом мы рушили убог зомбарика, а тут что у нас? Рідка його віде куди податься, я надо що там саме справи. Боже, як коси криви. Куди ти свої діди тут? Боже, не трапляю, Жорж. Куди розогнався? А, треба блокувати, не забуватися. Будет стоит, а? Что для Леона у меня горше геймплей идет, чем за Грейс.
Грейс, подається, значно больше выживала. Один раз тебе два только отъехала. Оп, тут щось є. Для гвинтівки, пістолети, кулемети, набої. Отак. Та ну куди ти одразу атакувати-то? Добивать не треба. А, я троишку не поєднав. У меня троишки купа. Боже. Я ще й троишку просрал. А ему постелить на самой справе. Хто займається. Ой. Ой. А, да тримайте гранат пройти. Так, набой до пистолета. А куда ты закопываешься? А, не, на дорт викопую. Ні, херню. Давай, я так само умею кидаться. А, все, він готовий. Брухмовий. І так само для вон не хапає брухту. Так. Так, ладненько, піду далі працювати. Верна підтримку настрою. Дякую, дякую. От. Дякую, що завітав. Рада був побачити. Всередині отримлюється у нас сидіть. Зараз відкриємо і буде кусь. А лиш ми відкриємо. Ой, бахнуло як. Забил. Так. А сенс был только очки заробить? Капочинить. Это... Это грузовичок. Это рыбку. Там ничего нема. Так, тут у нас просто проход был. Тут щось ще може бути. Так, до пістолета кулемета. Ой, ще граната. Ну, ніби і не марнував ту гранату. Щось для воно вже набою не так шмат. Дається Грейса і то я більше. Это... Вижиточне. Аво, для... Модуль відстеження, звичайно, 2300. Окей. Що мені... Но зато Эля вон може у ближнем бої биться. Этой своей сякери. Треба Грейс такую сякеру. Так, одразу троечку змешать, как не забыть спотом. А, узишку дали. Вот так. Аль.
А перші літери, до речі, ні. А, Галь. Пістолет кулемет розроблений у 1950-х роках. Має низьку точність, але велику місткість магазина. Що робить його чудовим вибором для ведення тривалого вогню чергами. Просто конструкція зменшує ймовірність відмови в піску чи багнюці. Кілька ключових компонентів виготовлені методом штампування для... невідомо. Ой, треба ж... Чекай, а у Лявона є пуфер кудись кидать? Можливо, і нема. Йому треба усього це тягати з собою. О, сортовалення блага, до речі. Тоді можна просто попередній пістолет продати? Шротник той продать, закупись новий, напевно. Брухту треба купа. Так, і треба кудись призначить наш кулемет. Прокачка зброї. Ну, я бачу участки. У нас, подається, щось стрілява на шротник той, а ось, на жаль, достать оттуль апгрейд я не бачу як. Чи ні? А, на пістолет той було призначено. А ну. Чи ні? А, компенсатор, ось. На базі? Ага. Окей. Добре. А я думав, двері зачинять, тому тут драбина виявляється, ні? Зараз какая-нибудь холера выскакне, ага. Нормально. Божки, неумерушие які. Пусть ще забив. Так, мой пистолет. Добро. Ну и ходим на парковку. На место. Есть. Ух ты, вода стекала так. Ось гэт змарочилися. З ефектами, з усім гэтым. Чекайте, може тут які кадри зробимо? Ось здесь. З куту. Може присісти яшчэ, до речі. Ні. Ну, щось такое ось. Можна навіть з фокусом не гулятися. Типу там комп'ютер стоїть і там же... Ну, я ось бачив гэты самые некие... мы ж уже набыли... Что мы набыли? А, поширение заплечника. З термінала за... Ну, не зовсім термінал, а там скриня. Ось. Куди ви те поінти витрачать? Марнувати. Видодатковувати. Видодатковувати, вообще. Ось. І... За гэта кажеш? Там скриня больше такая зеленая, что-то такое нагадываю. О, мы до заправки достались. Блин, я хотел глянуть, он сам пошел додать.
І ось ти агент отримляється. Ой, я ну ти чую знову. І ще один ніякий в тому керунку. Что это? Некая накопляльник дадзених? Ага. Под камеру. Ого. Encountered 3 infected and eliminated them. Скрині комп'ютер. Ага. Так точно, сер, продовжуємо рух. Ну тоді отримали бачили. Уже чутки були правдивими. Які чутки? Ракета мала на меті не лише зупинити поширення. Не кажи дурниць. Прийнято. Слухайте сюди. Наша ціль не змінилася. Зустрічаємося з передовим загоном в центрі Ракон Сіті, потім рушаємо до АРК. Наша місія вилучити Елпіс. Вирушаємо. Їх зараз ніяка хтонь позабиває. Чи може паучі хтає. Недалеко я не пройшли. Вони... Боєць поранений. Відкритий вогонь. Контакт ліворуч, трясся, бляха. Єба. Де я його, блях, не бачу. Боже, моя клята нога. Єба. Будь ласка, допоможіть. Жуть. Спокійно. Так це просто з магнуму такого? Ну шо, старий знайомий. Я думав, це я запальний. Ті ось ж таки не вескер. А, все ж таки дадуть нам зараз заграти. Що ми тут робимо? Усьому свій час, ти побачиш. Боже, який ідіот, потому що... Повелася. Так, за кого ми? А, ні. За Лявона потягли. Ага, ключик. От контейнеру, до речі, отримується. Бусіні. Ключ від контейнера BCA дозволяє відмикати контейнери постачання BCA, розташовані в цій зоні. О, як. Повелася, а він гачіст. Це нормально. Ой, дякую за почесну. Спанбоб. По автобусі подається у нас. Я нотик. Надіслав тобі запис, Шері. Якого біса? А як я хутко прогляділа так? За секунду, літерально. Той хлопець в кінці запису, білий костюм. Можеш щось знайти на нього? Так, зачекай. Ні вескер. Блін. В базі даних порожньо. Отже, у справі з Елпісом замішані ще й привіди. Ось я нотик. Єсть. Боже, я гэтага пороху уже не збирав, просто брухту не хапає, набої створать. Ну, зомбараку всередині не чую. І що? І нічого. Ну окей. Справедливо. Так само пальне треба. Ага. А тут що? О-о-о. Нормально мост зробили. Ну, ходім щось набудем. Продам старий пістолет, напевно. Хоч і не з компенсатором. А я перелетів, до речі, базу. Перебіг. Контейнер, до речі, можна зараз і залутати. І зараз такі зомбарик. Кось?
От так. От так ось. Ремкомплект. Набір з інструментами для ремонту обладнання. А якого? Що нам треба відремонтувати? Ну ладно, покуль нехай буде. А я його не бачу, до речі, у куфра. А, ні, він одну ячейку займає? А, ну так. Я вже ось навідував. Коли за яє, то так. От я зрозумів. Ну, я тут уже набував щось, подається. Що я набув? А, ну я ж пістолет з глушником набув, во. І поширення этого вмісту. А, ремкомплект, напевно, броню ремонтувати. А, ось модифікувати, йома, а я не стискав на эту кнопку. Коліматор. Додатковий глушник. Додатковий глушник забезпечує майже безшумну стрільбу. До речі, цікаво, що емоції додає. 3000. Швидкострільність. Збільшений магазин. Ну, я не фанат коліматорів на пістолетах. Ага, бачу. Ну, але трапність підвищається. Ну ладно. А, вигляд можна змінити в мені параметри. О, кайф. Продумали. Ну ладно, красивый пистолет подмуцовали максимально. Классик 70-х. На потужність ствол PVD. Покриття PVD збільшує довговічність і мінімізує тертя, гарантуючи стабільну роботу. Так. Преміальний приклад. Вишник приклад з високоякісної деревини. Вага ідеально збалансована. Просто стабільність. Так, давайте продадим тоді Кайманову черепаху, напевно. Набудем новий шротник. Порівняти зброю на можна. А ну-ка, ся як. Вибрана зброя. Наявна зброя. А, ну з глушником. А, во. Ну так, варто замінити. Придбати. Давайте тоді продадим той. Стоп. Мне треба оттуль знять брелок. Во. Ось тепер можна. Продаємо это тоді. За скільки я той набив? Шротник. Вона от не показує. Так. А, не, показываю, 7000. А, ну подається за тим же коштом його і можна того. Потужність. Ствол з керамічним покриттям. Керамічне покриття підвищує довговічність, забезпечує бездоганну чистоту. Окей. Швидкість перезарядки. Подовжує стандартну трубку магазину для збільшення його місткості. Трапність, стабільність. Так, а на вид пістолет-кулемет уже не хапає. Ну нічого. Зробимо.
Полепшим. Так, і набої. Ой, шкода, брух не продається. У мене зараз стільки пороху. Так, у мене параметри. Вигляд коліматору. Інтерфейс. Точки. А. Як це все налади? Мя. Блин, я не люблю коллиматоры. На пистолетах. Ну ладно. Погнали тогда на заправку. А, так, пальне, до речі. Там ми возьмем. Стоп. А що я пойшов? А палево його у этом самом мотоцикле. Досі в гарному стані. Чудова робота. Залишилось проїхати крізь ту браму. Зрозумів. Геть потім. Навіщо два пістолети, якщо вони однакові? Ні, попередній був, ну, геть з глушником. Він одразу вбудований з глушником, а той вже те саме. Був трошечки мацній. Але зараз ми це вже виправили поляпшеннями, і в виніку зараз ліпі. Набої однакові, так. Ну, хоча за все 9 мм, звичайне, пістолетне. Як і у Грейс було, її ж там спочатку її ПМ, подається, запхали, нейки. А потім нарешті я на свой знайшла, і у виніку я не просто по показниках відрізнилися трохи. Блін, я махав той коліматором саме справі. А що ще з ліхтаром бадяєшся? Уключеним. Поспею, не поспею? Здається, поспів. Бігав, носив два разом до кінця. Ну, я вирішив, що місце варто притримати. Я ж то я ще відстріляв менавіта, каб набої ні того не зникли. І все, відклав його. Одразу на 6 слот його позначив. Для этого. Опа, а что у нас тут такое? Медичный инъектор. Список инвентарю. Контейнер 01, медикаменти, витратні матеріали. Контейнер 2, мотоцикл, ремонтний комплект. Контейнер 3, снайперські гвинтівки. Отак. Контейнер 4, модифікатор для снайперських гвинтівок. Отак. Ну, каб тут можна було, як то кажуть, зброю Акім ви використовувати, коли або пістолет у руце, то може ще б мало сенс два пістолети тягати. Набої до гвинтівка. Але що все одно, напевно, ти користався одним переважно? Ну ось. Ну, з іншого, що я зекономив? Я за 1000 його продав, ну... Це 2 зомбарика. Тому... Не шмат ти згубив на самій справі. Кліматор. Я вже шкодую, що я його поставив.
А ось поліціянську машину з багажника чинять у Дайнхлайті, то нормально було. Чую, ще є нотика. Там ще рейтинг. Ну нам, напевно, туди і треба, тому оглянемо по культу. Що є. Ці, а може не туди. Что, на дах можно злезть? Навошь ты электару все. Так, набой до пистолета. Правильно. Щось там заминаю всередину. Потримали двери трохи. А, 8. Навошта я набой змарнував? У мене ж сякера є. Зачем же тут мені отий код? Ті на дах вискакнуть. Не зусім я люблю такі розгальнування, коли не ведаєш, куди податися. Де докладно нічого нема. Мені каністр треба. Утримлюється. Так. Ємність для пального. Ага. Ємність. А тут на дах можно потрапить. Ага, и всередину соскокнуть. Набой для дробовика. Понятно. Ага, ну у меня без вариантов. Іншую частку даху я не огляжу. Для он же ж перескокнуть не может. Это ж некая надзвичайна ідея. Тут я не ходив? Ну, як бачиш, тут просто широко трошки, тому нічого страшного. Давай! Лявон, ты сможешь пройти? Блять, я вульню взломал. А, не, ладно, все, я надлагал. Я просто не мог вызначиться. Типа попадать. Бля! Ты ж курва. А може ще керу можна би треба було модифікувати, до речі, щось не подумав. Може там може я її ніяк змацніть? О, брухт. Так, набої для дробовика. Вообще не отримлюється, використовують великий порох. Для гвинтівки. А він покуль не вміє краутить те саме. Набої під магном. Він же старий дід, а ти хочеш, щоб він пригав по дахах. Ну він і... Ти ж бачив іншим часом, що робив. Алі крахтіть, алі робить, і скотч. Так можна прокачати сокиру, це хороша ідея. О. А де треба буде? Треба поінти у краті купу не збирати, все треба набити. Все тримати. Що у нас буде? Просто треба все облутати і всіх уніщать тут зомбарика. Від Меріл для Матосі. Матосі, якщо ти це читаєш, будь ласка, повертайся в готель. Навколо багато моторошних людей. Вони видають дивні гуки. Ой, звуки. Бляха. Білоруська не кладається. Тут пожежі. Матосі, це справді страшно. Я в порядку. Я зустріла таткового друга, містера Джорджа. Пам'ятаєш його? Він збирається евакуювати мене до поліцейського відділку на своїй поліцейській машині. Я впевнений, татка буде там. Люблю тебе, матусю. О, ладно, дівчо покуль вижила. До речі, Спанч Боб, а ти у вас що вирішив погуляти-то? Ти там зараз у Дум ганяєш, чи... У асасіна? Треба це наповнити. Вдома треба. Так, троєчку ніби покуль нема з чим поєднувати. О, шапки. Мені просто цікаво, коли ти там у Думі до одного моменту достанешся, я то это... Трошки був шокований. Опа. Ого-го-го. You must be the town lumberjack. Ого-го-го. Чекай. Бля, хай шротник не признач.
Ой-ой. Стой. Не та кнопка. Не гуляти, попив чайку і вже засинаю. Засинав. Окей. Ух ти ж. Непогано. Все, починаємо дум свой, власне. І все? Блін. А я сподівався. Є ще попілувати трохи. Що буде? О. Файно. Я як завсюди на лут перевіряю. Чекай. А мені треба не вийти на саму стоянку, а я щось не бачу проходу. Двері відчиняються, ладно. Это я дурний. Ну ж ти вибуховкою кидаєшся, придурочний. Пилуй. Леон. Бляха, ну кто так пилует-то? Бери. Не воду бери. Пилу бери. А ось, до речі, та кому відчинилося? Ой, треба лечитися. Ой! Бля, я знову пилу там покинув. Боже, ну що за дурень? Взагалі музики не вистачає під таке... Ні, є ніяка музика. Повнова... Дай пилу забрати. Что она не совсем гучная, в отрузне от думу. Боже, да и он замахал покидать пилу у зомбариках. Ой-ой-ой, ще один. О, махш на бензопилах, як було у этом, у сьомому. Боже, я ще і палає. Що робиш? Ти що робиш? Ну ладно, это не так пригоже, як було у всьому. О, во, ви ж это ми у всьому бачили. Пристаночку. Не вельми він пілується на самій справі. Ще заражених. Усе. Модуль відстеження 500. Нормально. Ну, не, там, конечно, бой у сьомому на бензопилах был больше. Такі файни, як пам'ятаєш. Пилуй, Итан, пилуй. Так, тут щось відсунулося. Але луту не покинули нам. Я у Аутозаки сидел с бензопилой. Нормально тут у этих вязнів перевозять з бензопилами. Цікаво. Щось поліціянти ніяк пригод не цураються. Ой, чекайте, а тут лязомы отпиловали. Не холеры себе. У той бензопилы. И у гэтай половой для тела. Сдурнеть можно. Что тут у нас? Набои до пистолета. Ладно. Заправити.
А там тиск зменшився, мені напевно кожен раз треба буде крутити, чи що? Тут же ж два генератора, які треба заправити. Там всі два я бачу. Так тихо, мирно тут було, нічого не палало. Прийшов Лявон, усе. Все горить. Ну ніби я не все паливо злив. Спальному всередині. Можна поглядеть, кольки там. Оп, не виливається, добре. Блин. Снайпер. Меня не зауважили. Вас зауважили. Ой, ё-моё. Боже, я не могу с этим коллиматором. Ага. Готове. 16 100, до речі. Ми то маємо. Можемо зараз і сякерку може помацавати. Коллиматор просто жахливий. Мені дуже зручно з коліматором. А я ось не ведаю щось. На того цаліку я не більш звикся, тим може мені треба те саме. Зменшу чутливість переслідування. Кіно у мене гуляє. А ти, до речі, Спанч Боб, з якою чутливістю гуляєш? Мені цікаво щось. Для мене відкриття, що усі гуляють гульні, звичайно, з маленькою чутливістю. Для мене це трошки відкриття. Я бачив таке, як іконка з'явилася біля машини з багажником. 800 DPI, ага. Ё-моё. А у мене 3400 подається. Досі. Зараз скажу. Ну, 3400 у мене стоїть. О. Ось гэтый профіль червоного. Так, прицілювання. Влаштовується сповільнення камери при прицілюванні. Що більше значення, то швидше зупиняється камера. Зміна цього параметра може допомогти запобігти захитуванню. Цей параметр не впливає на налаштування камери при використанні миші. А. Ось мені треба неяк перевчатися, бо у КС це доволі важливо. Я і так уже зменшив від своїх звичних показників. Буду ушиться. Ой-ой-ой-ой-ой, это пухырчатоголовые. Ободва. Ну здорово. А ты не хочешь нокнуться? Ось курва. Кинобоя марного. Куда разогнался? Да вон, бежи! Боже. Курва, ухилян. Як же ж він китається? Ладно, по ногах треба стріляти, короче.
шроты марное. Ну, шротник з лявона нормальный. Вырашае. О, брухт. Зараз зробимо шрота. Так, і що у нас тут за поляпшені, де сякери єсть? 17600 кредита. Єсть поляпшення. Потужність. Деталі сокирки виконані зі сталі, зміцнені азотом. Надзвичайна міцна, стійка до іржи. Ну, не утискається текст. Ось. 5000 коштує, не холер собі. Деталі сокирки виконані з надміцного армурового пластику, зменшена вага покращує щось там і, короче, міцність. Увеличивается 3000. Ну ладно, возьмем. Давайте возьмем, может, пистолет-кулемет. А, до речі, що я продав, можна викупити. Вон кайманова черепаха тут з'явилася. І той шротник, який я продав. Так, приклад вертаємо. Виглядає усрата. Довгий полум'ясний... полум'ягасник, можна. Полум'ясогасник. Потужність 3000. Так. Ну, ось коліматор на гэты... на пістолет-кулемет, і ось гэта я ухваляю. Збільшений магазин. А, ну ось якраз буде не коліматор, і на гэта. І ще трошки зосталося. 800 можна набить... Що там? А що пістолетних набоїв? А, усё, я нову куп... Бляха, я на не без конца тут. Холера! Да-да. А, ля вон тут заховується. Ё-моё, а весь гэты час я не заховувався. Звикаєш к 800 чутливості, то потім таке як краще стріляти. Ну так. Ну у мене звичка вже состарела до високої чутливості. Мне ось треба перевчатися, а тим більше мишкою махати ось. Я не уявляю, як на 800 і на маленькій чутливості просто робити хуткий розворот назад. Ось я уже, до речі, відчуваю. Просто оно як ззаду супротивник. А я ось бачу у КС, коли там ад'їхавши, як інші, я бачу, як яны ось так ось, ось некоторые амаль что ось так ось мышей уводять. Здурнеть. Я не виявляю, як це так. Потім звикаєш, але треба місце на столі для таких мувів. Ага. Там піднімаюсь навіть трішки. Угу. Ну, я ось, звичайно, користався все ж таки маленькими диванками для мишек. І тому і не розумів, а навіщо вялізни, які там, ну, амаль що весь стол займають. Ну, тепер уже зрозуміло. Воно само по собі виходить, коли 800 шлівить, по-іншому не вийде. Угу. А що там, до речі, у мене на ніжейших наладах? Ніжейший у мене 1600 стоїть. Коли я зараз переключу, ёперная шматі. Ой, жорстче. Але, ну, конечно, целить буде лепей.
Може так мишкою водись? Ну, поспробую, до речі. Попрактикуюся трохи. Набір набоїв для пістолета кулемета. Так, до речі, треба його призначити. А я не продав старий! Ні, так знову ж таки для КС-ки так само тому перелучаться. Бо там я якраз таки добре помираю і можу не купляти по-дурному. Ти практично вмираєш. Ні, до речі, сьогодні шмат під'їжджав до Лявона в основному. Один раз за Грейс. Так, зараз де там? Курсорчик. Ой, клишник не поставил. 6 разів, ну. Коли у попередній раз там щось 1-2 рази було, ну не, это не зашмат уже. Не бам. Так, продам я той, яким... Ой, йоме, а у меню-то як незручно. Так, продати... Галь. Я більше вмирав, але я на геймпаді грав. Ага. На КС, але це якщо хочеш бути чемпіоном. Ну я думаю, що хочеться лепі гулять, лепі целить, ось це все. Хто б не хотів. Не тільки ж це саме, що тижневі кейси лутать. Але й некий імпакт робить. Тема. А летом у меня это отрымливается с переменным поспехом. Ті там просто закидывая до гульцов, які менш досвідчені. І тоді некий імпакт отрымливается, що я там на хайтапах выскокиваю. Або просто не веду. Збіг обставин, там виспався, наївся, того засереджений. Так, треба, до речі, призначити. Так, шротник. Давайте гранати, напевно, на 6 призначимо. До речі, вже трошки подзвився ніби. Швидкий доступ. Трошки стало простіше. Так, сюди на 3. Ось так. Ну, це все таки, якщо будеш краще грати, буду підбирати кращі гравців. Ну, на самої справі, матчмейкінг, я б не сказав, що там їх добре. Але лихо його веде. А ти більше не спробував каешку? Ну, що ж таке? Може, хочеш як-небудь до нас долучитися? У яку-небудь середу? У эту, наприклад. А до речі, не чув, я казав, там такі не зовсім приємні новини. В этом місяці ДНД не буде, коли ти шукаєш. Не усі у нас можуть долучитися у однозначний час. Але сьогодні там і кутки спробували новий сервер. Проверяли. Не делалось. Угу. Кринишка тут. І подшротник набоя. Добро. Чекай, що тут святилося? А, ой, тут контейнер є. 11. Ой, тут напевно снайперські. Ага. Снайперські зомбарики. Так треба. Яй! Болюче.
Тяжко вести аж ну угору так. Галину целиться, відомо лепей. Набої до пістолета. Хуткострільні холєри відомо. Ну, бо вядомо, з високої чутливості легко перелететь место, куди ти целиш. Ба, ё-моё. Не починай навод. Навод не думай. Я ж тільки тебе забив, ну куди ти? Не. Ты плохое. Видишь что? Тримай. Ти згорів? Згорів на праці. Что тут у тебя Йона? Он набой дописал кулемета. А, и он 30 вместе все-таки набрал. Ой, снайперка. Стрілець. Ёперная ж мать, і напівавтоматичний приціл. Чекай, а як це напівавтоматичний приціл? Цікаво. Напівавтоматична марксманська гвинтівка. Шкода від пострілу невелика, але вона вирізняється високою скорострільністю та швидким перезарядженням. Цей карабін є цивільним варіантом військової гвинтівки. Постачається з міцною ложею типу шасі. Не, ну як сказати, вона не то, як надто відрізняється по мощності. У порівнянні з тою. Так, эту треба буде отстрелять просто. А потім будемо переходити на новую. Порох великий. Окей. А тут не пройти? А на що я сюди перся? Набої до пістолета. Не? А куди мені тогда? Що все ж таки сюди наскокнути пішохідні стежки істя. Не, не подобно. Все заблоковано. Не, ну можно, конечно, на дах подняться, там же шьё куда завести. Пальне використати. Пальне використати. А, тут багажничок. Порожнє. А сюди... Я ж заходив, подається. Подимався. Просто щось було з припасами. Ага. Так. Добре, що не забивається він падіння.
А, чекай, тут же ж є ще генератор. Давай завітаємо. Це інша локація. Що у мене поінтах мало? Покуль рано ще на місці на базу. Оп. Думав, треба вишей. Так, де гвинтівки, змішана трава, до дробовика, брухт. І ще до дробовика зробимо. Йо-моє, я вже малю весь інвентар засрав. Отак ось. А у меня есть ще брухт, йо. І галера сама. Ну, шротник самый могутный у его, конечно, отправляется. Так, ну у нас без варіантів, треба соскокувати вниз кудись. Може я знову намагався вправо поглядіти. Влад, щось з кіршками? Дім, я думав, уже тобі повинно було десь. Це рандом. Не, мне не. З коліматором усе одно не допомагає. Мені зараз прогрузка в голові, а я, може, 10 чув ранее і забився об гэтым янотика. Здоров. Так, не-не-не-не. Два минус. А, забил. Набої до пістолет кулемета. Я думаю, ми все ж таки зладимо ще одне проходження потім на вищій складаності, може займатися ось проходженням на платину. Це все. О, шроти. Коли такое цікаво. Так, ну, шлях у нас один. Кудись в каналізацію. Опа, а тут два накерунки. А, ага. Зрозумів. Схованка. 3700. Поінтов. А вже ліхтар виключу. Так. Смотрю, чогось нема нічого. Ладно. Так, добре. До пістолета
пістолет кулемета набої. Травічка. А ні, мені немає з якої поєднати. Що поєднане? Збираємо. Скриня. До пістолета. Файно. Може, все ж таки можна мені коліматор відключити, га? Прицел, коліматор. А, я його прибрав, о. Всіх зашмат тут. Але цікаво, у нас характеристики погоршилися по трапності. Ну так, отлучаешь, губляешь трапность. Холера. Порох малий. Я чую єнотика. Паучки. Чекай. За їх по сутки дає. А, я нотика, до речі, гранати знес, нормально. И шо, это у нас на бычке тут? Ого, и под магнум на вот я. До речі, магнум треба полепшить. Что это у этого? Дурные такие. Куди ти повзеш? Так, некий короткий шлях разблоковываем. А який мене это? Где это я? Я уже забылся. Станция Риджвуд. А, мы тут паучиху забивали. Навряд чи підкрадуся. За все зараз розвернеться. Ёб твою! Говню.
Я забил подлогу. Брухт. Тук-тук. Ёпта, есть. Ты что робишь? Куда задал? А, я надоехал. И лут у меня не покинул. Так, это уже беспечные, а вот это может повстание. Ага. Бля, і він же той самий снайпер херовіний. Та вон, устань, ласка. А, дякую. Готовы. Так, это беспечные, это треба секче. Боже, куди? Куди ти б'єш? Та куди ти б'єш? Треба присесть обов'язково. Ну ё-моё. Зараза. Ай-яй-яй-яй, экономия набой у меня далеко довезя. До беды. Это где на початку не треба було заблоковано? Подається так. Стоп. Подалось, що я нот. А, это брелок у меня стрекоча. Ё-моё. Набой до пистолета. Блин. Ну так, это самый початок мы вышли. До речі, так само четвертий контейнер був. Блін, щось їх тут шмат. Стой. Наводник изнес. Готовы? Дайте готовы. Ой-ой-ой! Проебался. На той бок. Так, ладно, нахер. Шротник просто ратуюся. Кепские моменты. Ратовые максимально. Что мы будем переважно до его набоя робить. Так, а вот четвертый контейнер. Модификаторы для снайперских гвинтівок. Шарбаланочек. Ну вот, без зомбарка в середине. Open all BCA containers. Брелок емблема BCA. Талісман для снайперських гвинтівок. Більше вогневу міць лише тоді, коли не встановлено оптичний приціл. Угу. От так ось.
Модуль відстеження. А, і все. Трохи бралочок був. Ну ладно. А тут, до речі, щось було зачинене, ні? Юлія МФ. Блять, що ні? Стоп. Що тут? Кидать. Повідомлення про висловлення. А. Мені не сюди отрималось треба було. А що? А куди? А як? Може, як той дід дихає нещасний? Тяжко. Ну що, скаже зараз, мені туди не треба. Где у меня газета, яку ми вже читали. Тобок сюди я просто проходив до контейнеру. Это у нас что? О! Енот. Рух. І все, ніяких проходів, тільки трошки припасів. Ну, это, конечно, добре. Але не є моя. Я щось не розумію, куди нам. Таким-то випадку. Прийшли плюс готель знову можна. Ага, виключив ліхтар. Адекватний код. Мы тут уже не пройдем. А, я тут больше не пройдем. Короче, мне треба през метро вертаться. Зараз. Та, руки, Люха, добранок. Ну... Станочек добрий йде. Кайфово. Але у мене тут, конечно... Гей, Леона, ти досі думаєш про те, що там сталося? Do you still think about what happened there? Кожного дня. Цієї ночі я була просто дитиною наляканою та розгубленою. Scared and confused. Уявляю, що Грей зараз почувається так само. Sure. Шері. Вибач, зараз не час, зосередимося. This isn't the time. We need to focus. Здох? Здох монітор. Він просто раптом узяв і видав мені ось те, що було на першій фотці. Коли я відлучив його одного, то він видає те, що на другої. Ну, це просто ось матриця від'їхала.
Я нічого з ім не робив, просто гуляв собі, потім ён узяв, переключилося ось на такое ось. І все. Але Спанч Боб прям проспонсував на ви. Отак ось. За що дякую вялізне йому. Я сьогодні буду тоді виводити гроші і замовляти на ви. Ну, що там, году 6-7 відпрацював? Ну, уявляєш? Спанч Боб просто невероятный. Я уже такий засмучений був, тут прилітає, йо-моє. Я досі у шоках. Дякую ще раз вялізне Спанч Бобу. Він уже спить, напевно. Я не уявляю, якого хера той монітор здох. Ти, до речі, тактично проспала усіх пауков. Я думаю, ти тут ведаєш, що тут були яни. Потім нормально відреагую, а зараз далі спати, бо скоро здохну. Не знала? Добре, що пішла спати. Ну, короче, тут такая холерина была, что... А вот я трошки прифігел. Тому добре, що не бачила. 2 дні без сну це срака. Чекай, так ти не... Ти кольки поспала-то? Ладно, херуя наполнитыми набоями. У меня ж брелок кого-нибудь не стоит на этой штуке. За 2 дні хвилин 30? Так ти і сьогодні не спала? Ти що, знову болотяники там ебучие наробили? Просто за новинами не того. Не спала? А. Ну, то бок, зараз просто отсинаєшся і усю ночі так само, все ж таки поспала сьогодні. Прокинулась еще и від сирени. Ебать. Ёбаное болото. Посилений затвор. О, потужність підвищується. Загартований затвор виготовлений з ударостійкого матеріалу. Полірування і знову не бачу ніхера. Більший магазин. Добре, добре. Тоді оцінайся. Добре, ось. За невідкритим оком. Угу. Зрозумів. О, так, реквієм полечить. Що з відвідним отвором? З прямого газу вгору для... Як же ж той текст не витискається? Жорсть.
Далі срати піду. А я навіть уваги не зверну. Я ж зараз на те саме. На монітор ноутбуку гляжу, а я поменее відомо по помірах. Нахуй срати. Ти коли б не написала, я б її не зауважив. Кожух ствола, швидкі перезарядки, стабільність, швидкострільність. Даже руків'я. Противогу. Уничтожение ствола при стрельбе. Так, что я еще полепшить могу? Пистолет я уже полепшил. А. Тут могу это самое. Приклад. У шротника. Чекай, у їх... Єба! Грейт його яще. Яще больше можна поляпшать. Йомай! Ну, короче, тих поінтів мені треба шмат. Ну, я думаю, ми дозбираем детонатор и будем відпочивати уже. Тільки зрозумів би я куди. Можна, конечно, на дах податься. Ніби там було. Ну, поехали. Мені пальное треба. Сюди? Ну, ось, да. Так, набої, ручна граната. Окей. Ага, тут тросом спускаємося кудись. Отак ось. Окей, погнали. Раз, це мені знадобиться. Глядів таке, нічого не робить. Дивний. Так, треба, до речі, призначити. Грабованчик, так. Ой, так, мені ж треба прицела отшипити. Как эмоцию повеличить. Так сразите спать. Я ну хочу. Ну, гульня затягує так. Здесь енотик шоу. Здесь выше и слева.
Закрите, зачинене. Ага, тут кудись проход. Десь тут він. Якщо я його, але не бачу. А, ось він. І що тут окрім яночка є? Порох великий. Ну, гульня затягнула, плюс я ще ось досі переварюваю події тої, що Моніка для тіла, і тої, що Спанч Боб просто ось вирятував. Просто найміцніше, я досі у шоку, дякую, що ось великий Спанч Боб. Велізарний, дякую. Ось. І що я зробив? Не. Гэта трохі нагадвае адзін з гэтых данжаў у Seven Days. Просто развалины, руины. Нафиговины. Были там копистые лабиринты. А, стой! Стой. А, это не набои покатились. Так там так само все з нахилами. Ага, стрибок. Головой у стену не влетел, питання. Нагадываю просто вось гэты будынак, а один з данжаў у Seven Days. Где там структурно все развалено было, так ось нахилено, перегорнуто и так далее. Во, ось подобным чином якраз. Давай. Вот такой. А тут щось є? Знову скок. Ну ладно, дед може jeszcze скочить. Такую отлеглость-то. На хвилиночку. Добре, пішла, я в обід буду переглядати запис. Добренько. Ти май на увазі там. Коли побачиш перше павутіння, вже можеш скіпати там, я не веду, півгодини, напевно. Сам ти дід. Ось так ось. Oh, fuck. І вядома ж, як тільки Леон тут з'явився, одразу щось почало сипатися, руйнуватися. Як це працює? Блін, а коли там щось було, гэта буду посракано. Я щось там упустив.
Так, набой для пістолета. Чудово. О, зараз дубкою прокрутимося, напевно, ті. Може десь щось ще треба збити. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да-да. Скляні поверхні звичайно крихкі і вимагають силової обережності, проте якщо вбити вибити склоподворком, він провалиться вниз. Ну, это и довольно, конечно. Кабзда. Ти що собі дозволяєш? Damn it. Бля, страшно просто. Когось тут шоу. Там за рогом я. Упс. І закритих по 500 всього дає щось. Слабенько. Ой-ой-ой. Виглядає кепсько. Ось это. Зніс 300 ворогов, очилка. Упс. Косий кривий каток. Да ё-моё. Да ну, опять ход. Косить-то. Time to find a way Що out. знайти шлях на ворога. Ого. А він тут не залізе. Отсунуть ось гэтую шапку? Не? Ё-моё. Страшно. Я не розумію. Вон там скрині, до речі, згорає. Блин, мне ще этой пик не зовсім подобається. А шо, куди? Не подавалось бы логічним отсунуть в эту шафу, в этой херня упаде, але напевно виб'є
скло, і може й сама полетіть. Єдиного що? Ну, припустим, я роблю так. Ага, витримала все ж таки, ладно. Блін, скло небезпечне. І що це зараз було? Ідея апошньої кропки заховані. Вижиш, напевно, контрольні пункти єсть. Тут ключ взявся. Що? А, ні, ось ще. Time to find a way up. Ага. Хто мені там зустрів такі говністи? Ага, кулеметник некий умовно. Упс. Не починай навіть. Не думай. Сука. Сука, я ж тому голову отстрелил кулеметнику, не? Ой, беда. Ну, до речі, снайперки ось гэтай користуватися без прицела стало значно легче. 100 рази. Ну, покуль поверхня больше-меньше стабильная, окей. Okay. Раз знайдемо ці деталі детонатора. Реле. Вимикає струм, підвищує безпеку ланцюга підриву. О, він з'єднав одразу їх.
picked up the relay. Зібрав реле. Лишилася одна деталь. До речі, I found some. я знайшла докази того, що Пентагон тиснув на BCA. It appears the North American. Схоже, північноамериканське відділення, де діяли незалежно. Internal dispute. Чи у них був внутрішній конфлікт? Думаєш, це пов'язано? That's all I've got. Це все, що я маю. Спостереження з боку уряду посилилися. Посилилися. My fan base is Схоже, growing. мій фан-клуб зростає. Some Де ще things ніколи не зміниться. Будь обережний, скоро зв'яжуся знову. Замкну з іншого боку. Есть 500. Так, ну що, поліпшаємо пістолети дедалі? Є ще й потужність. Місткість обояма. Крутим широтник за шаровой. 7000. Ё-моё. Може зараз все ж таки скончують маршу 8. Якраз заховався. Тобто збирання детонатору вже довго, мені тут треба ще займатися справами. Закинусь на рендер і саме головне вивести гроші і замовити монітор. Ось. that'll get me. Це допоможе мені спуститися. Ладно, давайте, напевно, зараз будемо скончувати. Ой, так, чекай, це ж не тут робиться. Йоме. Так, чи є сенс кудись рейд накеровувати? Не веду. Или Дарса у КС, бля. Нехали рассадил. Не ведаю, пустить. С прямыми глядачами. Пускай небо. Добренько. Дякую, великий чатик, що були. Дякую просто невероятно пану Спанч Бобу за то, що ось так вирятував. Ну, сьогодні у нас ніби запланований капчик Nomad Drive. А після побачимо, чим будемо займатися. Можливо, потягнемо рекві. Або герої, або Kingdom Come. Ось. Щось з гэтага у нас буде адем. Дякую велике ще раз всім, що були. Дякую просто ще раз невероятно пану Спанч Бобу. Так, коли що, усім гарного дня і добраніч. Я просто зараз погляджу, ці не летіть. Нічого не летіло, во. А чому яно ніяк не обновило ніхера? Ну ладно. Все. Всім мяу-мяу. Побачимось сьогодні. Всім добраніч. Хто йде спать, або гарного дня. Всім мяу-мяу.